Частина друга. Голос Одуда. Глава перша. Спершу почулося торохтіння автомобіля, ніби він їздив без глушника. Потім загавкав тризор, і я майже заскочена на гарячому, замитушилася, не знаючи, що робити. Чи кинути коцюбку назад у попіл, чи покласти на призьбочку, чи заховати геть, щоб її очі не бачили. Зрештою кинулася до ванної, відкрутила кран і підставила під нього коцюбку, дивуючись, що з кількох плямин побігла така червона вода. Вона розтеклася по всьому дну ванни, і я розгубилася, вхопила рушники і мерщій витерла мокрий метал. Тоді швидко поклала коцюбку на призьбочку і, не перевдягаючись у купальному халаті, поспішила на зустріч гостеві. А гість був такий частий, що вже й ледащо тризор гавкав лише на його деренчливе авто. До самого ж водія цей дурний пес мало не лащився, принаймні відпустив його аж до порога. Притула любенько всміхався до мене, витираючи об килимок незугарні літні сандалі, ніби я його запросила в дім. Але куди було подітися, як чоловік витер підошвою однією ногою вже був у веранді, проходьте, будь ласка. А він почимчикував аж у хол, облюбував тут собі місцину в кріслі. Я тільки на хвилинку, Анастасія Михайлівна. Знаємо вашу хвилинку, подумала я, та все-таки запросила його сісти. Я і вчора до вас заїжджав, сказав великий слідець, якому б сидіти десь на Бейкер-стріт, чи де там у біса було помешкання Холмса. Потягувати люлечку та на скрипочці грати, а він тут порпається у лені і грає мені на нервах. Десь вибирались у справах? А що, не можна? Можна, чого ж? Тільки ваш сторож сказав, що ви на мітлі полетіли. Правду сказав. І куди, якщо не секрет? Це що, допит? Боронь Боже, просто цікаво, куди літають на такому транспорті. Ви ж самі сказали, що в Києві є дві лисих гори. Я була на тій, що ближче до Солом'янки. У вас хороший сторож, Анастасія Михайлівна. Все доповів слово в слово. Хороший, погодилась я. А у вас якісь новини для мене? Ні. Новин ніяких, тобто дещо є, але ви про те знаєте. Він загострив свого круглого писка і хитро подивився на мене. Що я знаю? Що у вашого чоловіка були борги, і йому постійно погрожували. «Про це вам також сказав мій сторож?» – спитала я, і тут же пошкодувала. Тепер ця зануда почне тероризувати ще й Ванька. «Ні, у нас є свої канали. А ви, Анастасію Михайлівну, часом не з цього приводу літали на Батиєву гору?» Ця безцеремонність мене вже насторожила. «Невже він знає так багато? І що саме?» «То моя приватна справа», – холодно сказала я. «Безперечно, але за приватні справи теж убивають». «Так, я була в нашій майстерні. Думала, може...» «Що?» «Ну, може, на щось натраплю. Але там усе, як і було». «То ви тепер серйозно ставитесь до моїх версій?» «Я думаю, що мій чоловік загинув. Але в моєму стані...» «Що вже тільки не лізе в голову? Звихнутися можна». «Цього не варто робити», – сказав він. «Навпаки, треба зібратися з думками і згадати, хто міг погрожувати вашому чоловікові. Може, пригадаєте якесь ім'я, прізвисько, може, сюди хтось до вас приїжджав». «Він таки щось знає», – подумала я. «Нишпорка, який копирсається у використаному туалетному папері, міг бути і на Лисій горі. Дивно, як я його там не побачила». «Хтось приїжджав, хтось ні, але то не до мене». «Ну, ви їх усе-таки бачили?» «Вони ж тепер усі на одне лице. Машини у них однакові. Голови ми кого не балачки». «Щоправда, то правда», – зітхнув Притула. «Ну, були тут одні недавно, на джипі приїхали. Чорний такий джип, марки не знаю. Вийшов один з машини, Нестора питав». «А сам не назвався?» «Воно мені треба. Я ж не знала, чим усе скінчиться». «І номер машини, звичайно, теж не запам'ятали». «Ні, я тепер у такому стані, що не згадаю нічого. Не знаю, на якому світі живу». «Я вас розумію, Анастасія Михайлівна», – кивнув він. «Але що тут порадиш? Хіба, як той казав, до церкви сходити? Декому помагає. Тут у нашому районі в одному селі є гарна церква. Правда, назва в того села – Гостра могила. Не чули?» «Сука ти лягава», – подумала я. «І священник там славний, до того ж народний цілитель. Можна сказати, чудотворець.
«Куси себе за хвоста, сучаро», – порадила я йому подумки, а вголос сказала. «Я адвентистка з 7-го дня. Те, що ви кажете, мені доходить на 7-й день». До певної міри це була правда. «Осяяння прийде до мене пізніше, та поки що просто складалося дивне враження про ці його розпити і поради. Так, ніби чоловіка цікавило одне, а доскіпувався він зовсім до іншого. Здавалося, що йому або давно все відомо, або він взагалі нічого не хоче знати і править ці теревені, якщо не для власної розваги, то лише для імітації ведення слідства». «Вибачте, Анастасія Михайлівна, у вас тут курять?» Я здивовано подивилась на нього. «Невже почне шукати недопалки?» «Курять, а що?» «Тоді я, з вашого дозволу, як той казав, подивлю трошки». Він шморгнув блискавкою на своїй дермантиновій аптечці. І матінко рідна дістав звідти люльку-бурульку і целофанову папушку тютюну. «Я, знаєте, іноді зловживаю», – сказав винуватий, і став натоптувати бурульку. Та коли розпихав її від сирника і, не затягуючись, випустив з рота клубень диму, мене взяв сумнів, що притула курить по-справжньому. Його водяві очка прослізилися, він підвівся з крісла і, розганяючи рукою дим, підійшов до каміна і присів навпочіпки. «Я димітиму сюди», – сказав він і втупився очима в коцюбку. Я була впевнена, що саме з цією метою притула роздмухав люлечку, яку носив із собою для таких ось випадків. «То коли, ви кажете, вони приїжджали до вас востаннє?» «Та коли ж, якраз перед тим і приїжджали». «Перед чим?» Великий слідець дивився на мене тепер уже знизу, з-під лоба. «Як він... як його не стало?» «От бачите? Бачите, Анастасія Михайлівна, як тут багато чого збігається? Приїжджають якісь підозрілі людці, шукають вашого чоловіка, погрожують, а він тут одразу щезає. І після того вони більше не з'являються. Не з'являлися ж?» «Ні». «А той один який був із себе?» «Шутий», – сказала я. «Який-який?» «Безріг». «Зрозуміло. Ну що ж, безріг, то й безріг. Але ми його знайдемо. Чи його, чи когось іншого. І знаєте чому, Анастасія Михайлівна?» «Ні». «Тому що ідеальних убивств не буває», – сказав він задоволено. «І якби в його руці не було бурульки, то потер би долоньками». «Так, ви можете мені заперечити, що деяких убивць не знаходять, особливо там, на горі. Але то не через те, що не можуть знайти. Убивця завжди залишає слід. Завжди. І знаєте чому, Анастасія Михайлівна?» Знов запитував і сам собі відповідав великий слідець. «Тому що слідів не залишають тільки привиди. Привиди. Та й то не тому, що вони безтілесні. А знаєте чому?» Він примовк і відповів на своє запитання лише після того, як, постукуючи бурулькою в внутрішню стінку каміна, витрусив з неї попіл. «Тому що у привидів немає мотивів». Притула намагався впіймати те враження, яке справили на мене його слова, і я б не здивувалася, якби зараз дістав зі своєї течки маленьку скрипочку і заграв. Однак великий слідець сховав туди люльку-бурульку і дістав не скрипочку, а раптом потягнувся рукою до призбочки і взяв коцюбку. «Це що?» – прикинувся дурником. «Жар розгрібати?» «Можна й жар», – сказала я, – «але можна підворушувати дрова». «Хм!» – він звузив очка в щілинки, оскільки примруженим очам завжди відніше. «Та й у щілинки люди бачать більше, ніж на відкритому просторі». «Цікаво!» Притула повернув коцюбку другим боком, і я не повірила своїм широко відкритим очам. Навіть звіддалік на оній було видно темно-руді плями, саме на тому місці, яке було між ложеснами зґвалтованої цариці, і яке я щойно помила і витерла рушником. Помила та в поспіху не могла й подумати, що це лише на мокрому металі нічого не видно, а коли він підсохне, плями не знов проступлять. Так проступає іржа на одному і тому ж місці, якщо не зітреш її до останньої грамини. Притула так і сказав. «Іржа чи що?» І нігтем мізинця став шкрябати темноруду лишаїну.
Ні, це треба справді бути або пришелепкуватим нахабою, або геніальним слідцем, щоб отак прийти в чужий дім і шкребтися брудними нігтями в усьому, що трапиться під руку. Начебто свіже. Протріть сухою ганчіркою, сказав цей геніальний нахаба і володар унікальної люльки-бурульки, завдяки якій він таки дістався до коцюбки, котра муляла йому око давно. Гради Бога, навіщо, знизала я плечима. То не така дорога річ, щоб ще руки об неї бруднити. Вам видніше, сказав він. Ви як собі хочете, а мені пора бігти, сказав цей великий дбайливець чужого майна і володар розтоптаних сандалів-скороходів, у яких він справді майже побіг до дверей, раптово втративши до мене будь-яку цікавість. Я не встигла вийти за поріг, як його пошарпаний москвич торохтів вже лісом, залишавши біля воріт хмару чорного диму. Повернувшись назад, я взяла коцюбку, підійшла до вікна і роздивилася її зблизька. Так, це була кров. Верхній свіжіший шар змився разом із попелом, а нижній присох. Я знов ретельно вимила коцюбку, цього разу вже мачулку з милом, а тоді пошкребла ще й пемзою, бо в кількох місцях крівця пристала до залізяки до стоту, як та іржа. Завершивши процедуру, я ще якийсь час повагалася, куди ліпше покласти коцюбку. Чи на її звичне місце, чи заховати десь у комору. І поклала все-таки знов на призбочку каміна. Хай лежить там до кращих часів. А мені після цієї відьомської ночі дурманних запахів і таких же балачок з геніальних, з геніальним, а тому божевільним слідцем, час подихати свіжим повітрям. Я вийшла на двір і спустилась до річки. Була гожа днина теплого вересня, з ласкавим сонцем і прозорим повітрям, з густосинім небом, яке набирає такого глибокого кольору лише ранньої осени. На вербах де-не-де жовтіло листячко, але ще не падало на лагідному безвітрі. Падали тільки дрібні грушки із старої дички, що якимось дивом завіялася сюди з лісу і причаїлася поміж верб. Вона так рясно насипала на землю тих гниличок, що можна було подумати, ніби й на вербах ростуть груші. Неподалік від альтанки сидів на дерев'яному місточку біля закинутих вудок Іванько і пильнував поплавків. Він щовесни майстрував собі нове сідельце, старе зносила крига, щоб закидати вудки де глибше, і справді був таким удатним рибалкою, що й нас постачав свіжою рибою. Не знаю, навіщо Нестор часом возився з тими сітками, хіба так для розваги й дурного азарту, через який щороку топляться сотні людей. «Ну як?» – гукнула я до Іванька. Аж він стрепенувся. «Ловиться?» Карлик обернувся і приклав до губів пальця. «Тссс!» Потім витяг з води величезного, залиганого на мотузок ляща, який не вліз у садок, і знов опустив його у воду. Хоч що кажи, а цей Іванько не звик висіти у когось на шиї. І як би раптом припекло, то міг би прогодувати себе і пса навіть рибою, продаючи її на ближніх дачах та купуючи хліб і до хліба, а то й улюблене пивце. З рідних чи бодай дальніх родичів Іванько нікого не мав. Казав, що його покинули ще малим і виріс він в інтернаті, тутечки, в містечку. Потім його ще парубка оформили в новий патронат, але вже для дідів і бабів. Казав Іванько тут таки на околиці цього ж містечка, де він знудьгувався украй і, взявши на кухні кілька сухарів, пішов світ за очі. Скільки він тинявся отак самотину, Іванько не знав, бо час для нього спливав не так, як для інших людей. За ці останні роки я так звикла до карлика, що не знала, як його бути, коли доведеться продати дім і знов повернутися до Києва. Ну не сидіти ж мені самій у цій глушині, куди Нестор сховав мене від людей, а сам? Що? Я б і сьогодні все продала і подалася, як Іванько, світ за очі від цього жаху, що наступає мені на п'яте. Але як ти це зробиш, якщо нічого ще не з'ясовано, нічого поки що не відомо, і хто знає, коли воно все розвиднеться? Гарно було на дворі, але якось так, наче погідного дня на цвинтарі, де завжди здається, що сонце світить набагато ясніше, ніж десь. Воно ніби зумисне світить на цвинтарі так яскраво, щоб нагадати про вічну темряву там, унизу. Аби розігнати, розвіяти цей гидотний настрій,
Я зайшла по коліна у воду, що хапала холодом за литки, потім зняла халат, кинула його на берег, і потім осудливим поглядом Іванька, не тому, що була зовсім голою, а через те, що розлякувала йому рибу, шувбоснула в річку і попливла. За мить мені вже було не холодно. Вода бадьорила і кликала далі. Далі я охоче їй піддавалася, і коли розвернулася на берег, то Іванька на містику не було. Карлик не витримав такої напруги, плюнув на розгойдані поплавки і десь заховався у вербах. Може, пішов поласувати дикими грушками. А я собі пливла і пливла, як навіженна, поки знов не зробилося холодно. Нараз відчула під собою всю глибину. Тут справді було дуже глибоко, бо я допливла до русла. Тіло несподівано обважніло, налилося страхом, і я мерщій кинулася до берега. Проте довго і незграбно, бо бурилася на місці, ніби мене хто хапав за ноги, ніби мої бідні ніженьки заплуталися в якомусь лататті, схожому на липкі холодні долоні. І тільки на те, щоб розвернутися, я віддала всі свої сили і не знаю, чиєю волею дісталась до мілини. Знеможена і налякана лежала ніцьма на березі, цокотіла зубами, як від пропасниці. «Знайшли, коли засмагати? Застудитись!» Я підвела голову і невидющими очима довго дивилася на цього низенького чоловічка, який не від звідки взявся, а коли його довгасте лице нарешті окреслилося в хисткому мареві, сказала: «Я тебе люблю, Іванько». Він здивовано дивився на мене. «Я люблю тебе! Ти що, не віриш?» – закричала я, аж на очі забігли сльози. «Ідіть до хати», – сказав він, – «вам треба зігрітися». «Ти ж думаєш, що я покину тебе?» «Ідіть до хати», – повторив карлик. «Чому мені ніхто не вірить?» – закричала я не своїм голосом. Він дивився на мене мовчки і злякано. Потім підняв халат, що валявся поруч, і простяг мені. Я взяла його, щоб знову жбурнути на землю, та останню миті припала до нього обличчям. Нерви, які так хотілося зміцнити в холодній воді, зрадили мене остаточно, і я голосно заридала. Глава друга. Цілий день я не знаходила собі місця і вже шкодувала, що відмовилася від зустрічі з отцем Серафимом. Тоді, як дзвонив, не дуже хотілося його бачити. Якась тінь таки перебігла між нами. Та й була ще причина, через яку не хотілося виходити з дому. А потім, коли тривога в'їлася в кожну мою волосину, я вже ладна була зустрітися з ким завгодно, аби лиш заговорив до мене, розважив, одволік від мерзенних думок. Я ледве стрималася, щоб не подзвонити до нього самій. Готова була навіть поїхати до отця Серафима додому, куди він часто мене запрошував, та я все відмовлялася. Хоч не знаю, чому він жив сам. Матушка ще по дорозі старащі до гострої могили звітрилась невідомо куди, поставивши під загрозу його кар'єру. Однак отець Серафим поїхав до самого патріарха і все владнав. Тепер я охоче завітала б у його покої, хай би читав чи молитву, чи просто був поруч замість оцього привида, що блукає за мною вдень і вночі. Наздогнав навіть там, біля русла. Ця примара навіть вкладається в моє ліжко, хоч нічого більшого не домагається. Якесь безстатеве створіння чи кікімора, котре, якщо вірити давнім переказам, не робить ніякої шкоди в оселі, зате наганяє безпричинний страх. Такою була наша колишня бухгалтерка в Плутоні. Тиха і скромна дівчина, яку Нестор надпитав десь серед своїх знайомих. На вроду, треба зізнатися, була непогана, може, для чоловіків навіть красива, що якось і не пасувало до її тихої вдачі. Але ж давно відомо, що водиться в тихому болоті. Тим більше сама була така худюща, що крізь живіт промацаєш хребет, а цицьки відростила як глобуси. Ні, я не ревнувала до неї Нестора. Я вже тоді його ні до кого не ревнувала, проте її догідливо винуватий, напівпритомний погляд завжди мене насторожував і навіть лякав. Одного разу Аніта, так її звали, Аніта,
Привезла мені додому підписати якісь рахунки. Я тоді серед літа десь застудилася і лежала вдома з температурою. Ми з нею, випивши гарячого чаю з ромом, може вперше розговорилися ні про що, а потім вона напросилася натерти мене від застуди одеколоном. Спершу гарненько розім'яла спину, починаючи від шийних хребців і закінчуючи сідницями. Я відчула приємний лоскіт у куприку. І мене так солодко розморило, що тут же пообіцяла собі постійно відвідувати масажний салон. «Ти профі, Аніто», – похвалила її щиро. «Такий масаж дорого коштує, так що я твоя боржниця». «Мені це приносить втіху», – сказала вона. «Я люблю, коли в жінки усе на місці». «Справді?» – я повернулася горічерева. «Що? Ти вважаєш, що в мене все на місці?» «Жоден чоловік вас так не оцінить, як я». Аніта стала натирати мені грудну клітку, її вже сухі долоні відверто пестили мої перса. Спершу вона гладила їх знизу, тоді її долоні поволі плили вгору, і мені стало так приємно, що я замуркотіла. Потім, легенько постогнучи від насолоди, задихала глибоко і тремтливо. Її прудкі пальці захоплювали соски – то ніжно стискали їх, то покручували, і я побачила, що її догідливо винуваті напівпритомні очі вже геть каламутні. «Візьми там у ванній гель», – сказала я. «Цей одеколон сушить шкіру». Вона мене зрозуміла з півслова. Швидко повернулася з ультрамариновим флаконом. «Вимасти мене всю», – попросила я. І заплющила очі від блаженства. Шовкова рідина приємно холодила шкіру. Тремтливі руки дедалі впевніше мандрували моїм тілом. Вони, її ненаситні руки, просто не знали втоми. Та коли я розтулила обважнілі повіки, то побачила на Анітиному чолі рясні крапельки поту. «Роздягнися», – сказала я. «Тут така духота». Вона зняла легенький блузон, хапливо скинула спідничку, вивільнила з тісного лівчика Анжеліки важкі дорідні груди, на вершинах яких нап'ялися непропорційно маленькі загострені пипки. Зустрівшися зі мною очима, Аніта вже повільно, без постігу, стягла з себе підмокрілі трусики. «Ви можете повернути мені борг?» – сказала вона. «Я потім зодягну ваші». Я на знак згоди знов опустила важкі повіки, схвильовано вслухаючись, як з мене сповзають трусики. Аніта була жінкою, тому знала, що важить для жінки вуха. Вона цілувала мене неміцно, без вульгарних смоктань, але я чула збудливі звуки цілунків. Вона дуже швидко знаходила мої найвразливіші місця і місцинки. Її язик, як і пальці, не знав ні втоми, ні спокою. Я не відчула жодної огиди, коли після того ми злилися губами, жалячи одна одну кінчиками язиків, змішуючи липку нашу слину у гримучу суміш сластолюбної отрути. Більше того, потім я віддячила їй тими ж пестощами. Починаючи з маленьких гострих бруньок на грудях, я гралася ними довго-довго, облизувала із сала, як немовля, не так, як це роблять поспішливі чоловіки, які жадібно припадають до наших найчутливих, найсолодших місць і гризуть їх, як узбецькі дині. Одне слово, ми розійшлися квити. Хоча набагато пізніше я зрозумію, що це зовсім не так, що я заплатила за той масаж попри французькі трусики непомірно велику ціну. Згодом, коли вся бухгалтерія Плутона запахне липовим цвітом, коли виявиться, що ця хвойда крутила Нестором довкола свого виправного пальця, як хотіла, тільки тоді до мене прийде запізнілий здогад. Ця тиха сучка з догідливо винуватими очима не була лесбіянкою. Вона влаштувала той спектакль, щоб відвернути мою підозру від їхніх стосунків з Нестором. І коли вчора за діловим обідом у дорогому ресторані президент благодійного фонду «Дитяче серце» розпитував про місця, де бував мій чоловік, про людей, з якими він міг зустрічатися чи мати якийсь контакт, я, поміж інших, насамперед назвала Аніту Лютинську. «Думаєш, вона могла бути його коханкою?» – спитав ГС. «Не знаю», – сказала я. «Але якщо дзвонить до нього, та ще й так безпретензійно?» «Якщо дзвонить, то, виходить, нічого не знає». Спершу я теж так подумала, а потім зміркувала інакше. Якщо між ними є змова, то вона зумисно могла дзвонити, аби відвести підозру, ніби нічого не знає. «Слушно», – похвалив мене ГС.
Відрізав ножиком малесенький шматочок сьомги і поклав його десь під язик, наче валідол. Він справляв враження абсолютної відсутності голоду. Рідкісна риса в чоловіків, яка мене просто зворушує. «Це хитра відьма з очима черниці», – сказала я. «Часом мені здається, що якби не вона, то ми не втратили б свій бізнес». «А ти можеш його підняти?» Гес поклав у рот ще якусь крихту. «Зараз тобі ніхто не заважає». «У мене немає до цього кебети». «Ну, для початку я міг би тобі трохи допомогти. Думаю, жодна жінка сама тут не впорається, якщо покладатиметься лише на свою кебету», – делікатно сміхнувся Гес. «Тут потрібна чоловіча сила. Знаєш, що таке бізнес?» Він відпив краплю коньяку. «Ще в дитинстві багатьом із нас спадає наївна думочка. От, мовляв, якби кожна людина в країні розщедрилась і дала мені одну копійку. Ніхто б від того не збіднів, навіть не помітив би, а в мене була б ціла купа грошей, правда ж? Але ніхто не дає, і згодом більшість забуває про цю дитячу мрію, а в декого вона навпаки дорослішає і міцнішає». «То й що? Я наївно, як дитина, котрій ніхто не дає ні копійки, закліпала віями». «Тоді доводиться самому відбирати», – зітхнув ГС. «Де хитрістю, а де й силоміць. Спершу по копійці, потім по дві, ну і так далі. Залежно від твоєї підприємливості, чи, як ти кажеш, кебети». «Не знаю, мені ще рано про це говорити», – сказала я. «Якщо надумаєш, я до твоїх послуг. А поки що хотів би, щоб ти залишила мені до тієї записочки ще й мобілку твого чоловіка». «Ти теж хочеш йому подзвонити?» «Не номер, сам телефон», – тонко всміхнувся ГС. «Ми домовилися, що він сам подзвонить мені, коли матиме що сказати. А то б я і зараз охоче зустрілася з цим чоловіком, від якого віяло не хитрістю, а таки силою. З ним мені було затишно і спокійно, бо до ГС не підходять на пістолетний постріл навіть привиди і кікімори. Та я мушу чекати його дзвінка і через те відмовилася від зустрічі з отцем Серафимом. Знаю, що все це так швидко не робиться, що треба набратися терпіння і чекати того дзвінка не день і не два, але щось тримає мене за поли вдома, підказуючи, що все розвиднеться не де інде, а тільки тут. І ось на одне своє запитання прохання я отримала відповідь уже того ж дня, щоправда пізно ввечері, коли вже лягла спати. Яке там спати, сну не було ні в одному оці, і моя кікімора-лесбіянка також не спала». Хоча й не робила жодних посягань на мою жіночу прихильність. Уже десь перед північю знов щось глухо стукнуло у вікно. Я підійшла, відхилила щільно запнуту штору, однак нікого не побачила. Не видно було й нічних пташок. Тільки місяць, що вже посунувся зі своєї чверти, світився латунним серпом. «Удут, удут», – таки долинув голос якоїсь пташки з надберега. Але тут, біля нас, це ніколи не було дивом. Тут завжди кричали сови, деркачі, бугайчики, жменька тої пташини, а реве як бугай. І ми тішилися з того багатства природи, серед якої, власне, й знайшли свій затишний куточок. «Удуд, удуд!» Я нарешті впізнала голос Удуда, якого чула дуже часто, а бачила, може, раз. І то здалеки таким обережним удався цей смугастий птах із жовтим, як у півника гребнем, тільки чубчик у нього теж із пір'я. «Удуд! Удуд!» «Стривай! Але ж Удуд наче не нічна пташка, та й не чути його восени!» Сама собі піддавала я страху, наче багато тямила в поведенці всіх пернатих, починаючи з відьомських півнів і закінчуючи сумирними одудами. Я ще раз глянула на холодний латунний серп і швидко запнула штору. Залізши під ковдру, взяла телепульт, знов увімкнула колись такого надійного заколисувача, аби він, бодай, приглушив оті стуки-погуки з вікном. І відразу наскочила на повідомлення, яке доходило до мене повільно, як до адвентистки сьомого дня. Жвавенька дикторка блювала словами, як анцеболот з чорнілим зерном. І я, якби щось уторопати, ловила по одній зернині і вже потім складала докупи. Сьогодні в Києві вбито підприємця-авторитета, відомого в кримінальних колах під прізвиськом Сухий,
Його розстріляли невідомі особи разом з охороною у власному джипі біля під'їзду будинку, де жив небіжчик. Мені сподобалося словополучення «жив небіжчик». Виходило, що він міг собі спокійненько жити там і далі. Щоправда, впевний сумнів у цьому викликали супровідні кадри. Чорний джип, весь подірявлений кулями, потрощене скло, темна калюжа крови. За даними МВС, Сухий тривалий час контролював дрібний і середній бізнес у районі Солом'янки, і тому його називали ще «Солом'яним биком». Теж цікаво, подумала я. Вони там усі рогаті. Жаль, що не показали трупів. Мені кортіло подивитися, чи таки виросли роги шутого цапа. Я намагалася потішитися таким блискавичним вирішенням одного мого питаннячка. Розважала себе брутальними жартами, але в тому єхидстві веселого було мало. Воно було хіба що благенькою болонкою страху, який ріс у мені і розвивався, мов гріховний плід, гвалтовно зачатий всупереч моєму бажанню. Навіть кривляка Кікімора, коли я їй зухвало підморгнула, зробила таке обличчя, наче тих бандюг порішили не десь там у Києві, а прямо в цьому телеящику в неї на очах. Стало зрозуміло, що питаннячко, яке я поставила перед ГС на першому місці, було зовсім другорядним. Так, лише приводом для набагато серйознішої розмови про те, що зачаїло в собі невідкриту, а приховану небезпеку. Глава 3. Вдосвіта я задрімала. Це був сон, який не приносив спочинку. Ще більше виснажував. Не пам'ятаю видінь, але коли я прокинулася, зібгана ковдра лежала на підлозі, а подушка валялася в ногах. Мені ще вистачало глузду не спихати цей безлад на витівки кікімори. Я зрозуміла, що кидалась уві сні. Настінний електронний годинник показував 11 ранку, а в спальні так і стояла досвідкова сутінь. Щільно зашторене вікно майже не пропускало світла. Важкість була в голові, в усьому тілі, особливо внизу живота. Якщо це правда, то я дивуюся тим сентиментальним самицям, котрі кажуть, що носять дітей під серцем. Ні, під серцем гуляє холодний вітер, а воно, виїдаючи твоє лоно, набирає вагу і відтякує нирки. Я відсунула штору. Світло гунуло в спальню, аж заболіли очі. Підійшла до дзеркала і високо підняла нічну кошулю. «Дурепа, ти просто собі навіюєш. Твій живіт ідеально опуклий, ніжно і строго окреслений, як і має бути, коли в тебе ідеальна фігура, ідеальне тіло, ідеальне що? Ідеальне вбивство. Виявляється, ідеальними можуть бути вбивство і смерть, а не тільки краса, не тільки ось ці бездоганно наповнені, ніким ще не випиті груди, які завжди наливаються до болю перед тим, як мають початися місячні. Ось тобі навіжена й уся причина. На сьогодні-завтра почнеться, тож виїжджаючи з дому, не забудь прихопити тампакс. Я здригнулася від телефонного дзвоника. Чорті й що, чекаєш цих дзвінків, не дочекаєшся. Вже тільки живеш із телефоном, а коли він обізветься, тобою аж тіпає. Алло, ти сама? – спитав ГС. А з ким я б маю бути? Ну, може, навіть із своїм чоловіком. Глузуєш? Ні, сказав він. Не до жартів. Я справді не відкидав можливості, що твій чоловік уже біля тебе. Принаймні, в Києві його слідів поки що не видно. І от дивина. Його слова влітали в одне моє вухо, а в друге вилітали. Я не реагувала на них і не знала, як би мусила реагувати. Не відала, добре це чи погано, що ніде не видно його слідів. «Ти стурбована?» – спитав ГЕС. «Не знаю, що й думати. Виходить, правда була за мною від самого початку. Водолази просто його не знайшли». «Буває й таке. Але й тут його могли не знайти. Твоє друге прохання значно складніше за перше, бо якщо людина заздалегідь готується до такого, вибач, розіграшу, то їй можуть спасти на думку зовсім непередбачувані ідеї». «Що ти маєш на увазі?» «Не подобається мені ця історія, ось що», – сказав ГС. «Усе може з'ясуватися дуже просто. Якщо це імітація загибелі тільки для кредиторів, то він дуже швидко з'явиться до тебе з повинною, бо кредиторів уже
«Я знаю», – сказала я, – «бачила». «А якщо це з іншої причини, то ти його або більш ніколи не побачиш, або…» «Або що?» – стисла я з усіх сил трубку. «Або тримай ніс за вітром». «Не розумію». «Він до тебе ще прийде». Господи, навіть від розмови з цим сильним і впевненим чоловіком повіяло холодом. Він це відчував. Відчував, бо раптом запропонував. «Може тобі дати охорону?» «Ти не знаєш Нестора. Він за все життя мухи не вбив». «Я теж не б'ю мух». «Перестань. Він за мене швидше своє життя віддасть». «Чудово», – трохи ображено сказав ГС. «Тоді я за тебе абсолютно спокійний. Пошуки можна припиняти». «А що ця Аніта?» «Нічого. Симпатія між ними якась була». Ніби між іншим, але трохи зловтішно підкреслив він. «Однак зараз їй відомо не більше, ніж почула від тебе по мобільному. Можеш мені повірити, її допитали не лише офіційно. То як?» «Ти все краще за мене знаєш». «Не думаю», – сказав він. «Роби так, як вважаєш за потрібне. Я цілком покладаюсь на тебе, на твою силу і мудрість». І він відтанув. «Я хотів запропонувати тобі пожити в Києві, а потім подумав, що ти не погодишся». «Як я можу тепер? Мене щодня шарпає слідчий. Ти сам усе розумієш, і я тобі вдячна за це». «Слідчого можна відшити, цілком законно». «Не варто, справа навіть не в ньому. Я мушу знати, що відбувається», – сказала я. «Мушу дочекатися якоїсь розв'язки, інакше здурію». «Настасю, я тобі позвоню, горю». «Якщо тільки з почуття вдячності, то не треба», – сказав він. «Дзвони, коли я тобі справді буду потрібний». «Я тобі подзвоню просто так», – пообіцяла я. «Як добре», – сказав він. «Як добре, коли тобі дзвонять просто так». І де-де, а тут я зрозуміла його, як ніхто. «Просто так, просто так», – ледве не наспівувала я, спускаючись східцями вниз, і вони підтакували мені своїм рипом-скрипом. Настрій трохи піднявся. Що мені те привиддя, і що мені якась кікімора, коли я маю людину, здатну щомиті прийти на допомогу і захистити? Від кого завгодно. Просто так. Хвилин 10 я полежала в теплій ванні, потім постояла під холодним душем і, збадьорившись, навіть наклала легкий макіяж. Чомусь закортіло нафарбуватися до повного блиску, однак ні з того, ні з сього відчула алергію на запах косметики. Парфуми викликали легкий токсикоз і довелося причепуритися на швидкоруч. Живильним кремом змастила під очима тіні безсонної ночі, підвела помадою губи, злегенька припудрила носа. А раптом хтось завітає в гості, хоч би й великий слідець притула, від чийого ока не сховаєш жодної волосини на голові. Усе там у нього полічено, все давно схоплено, зважено й оцінено. «Чи не так, Анастасія Михайлівна? То куди ви, як той казав, літали?» «Потоку. Куди літала? Вам усе скажи». «Геш, геш, я так і думав. Звідки ж і кров на коцюбі?» На кухні я знехотя поснідала сиром із медом, випила зеленого чаю і вийшла на двір подихати свіжим повітрям. Ноги самі занесли мене по той бік будинку, на який виходило вікно спальні. Я довго приглядалася до того вікна, роззиралася до окіл, вдивлялася під ноги, проте нічого такого не помітила, крім дикої грушки, яка закотилася сюди невідзвідки, можливо, навіть з якоїсь чудної верби. І все-таки вона схвилювала мене, та дрібна дичка. Я підняла її і стала шукати другу, а не знайшовши, хотіла вже гукати Іванька, чи не кидався він тут грушками, та передумала. Так можна саму себе допекти і з'їсти живцем. «Може ви, Анастасія Михайлівна, ще й гніздо одуда пошукаєте?» «Неодмінно. Пошукайте, пошукайте. Одуди якраз і мостять гнізда біля річки в дуплах старих верб, на яких родять дикі грушки. У мене щодо цього є кращий порадник». Я пішла в дім, окидаючи оком подвір'я, чи ніде не видно Іванька. Він, мабуть, гибів на своєму рибальському сідалі. І хотіла було подзвонити, але враз пристояла і боязко глянула на камін. Ні, коцюбка лежала на місці.
Але що це? У мене потемніло в очах. Я підійшла і взяла її в руки. Ні. Мене ледве не вивернуло. На ній була кров. На тому самому місці проступила кров. Причому ще червоніше, свіжіше. Я почула її нудотно-солоний дух. Куцюба випала з моїх рук. Я ледве встигла до туалету, і потемнілий у зеленому чаї сир став вилітати з мене, як чорне зерно з анцеболота. Я ледве не порвала кишки. Уже йшла сама жовч, а нутрощі зводило спазмами. Коли видибала з туалету, в очах мерехтіли жовті метелики. Ні, це не привид. Привид не лишає слідів. Тут хтось є. Хтось блукає у цьому домі, жадаючи крові. Позад мене пролунав різкий виляск. «Хто ти? Виходь!» – закричала я. «Чого тобі треба від мене? Виходь!» Я озирнулася, готова до всього, і, мов би, дитина, що блефує, граючи в піжмурки, заволала. «Я тебе бачу!» Огорнута нажаханим відлунням власного голосу, я все-таки зрозуміла нарешті, що то ляснула піднята перед тим накривка унітазу, але страх не попускав. Я вискочила на двір і не знала, в який куток забитися. Річка мене лякала, а з протилежного боку був ліс. «Геть, геть звідси!» – пульсувала панічна думка, невідомо до кого звернута, чи до того, кого я не бачила, кожним нервом відчуваючи його присутність, чи до себе самої. Врешті-решт згадала про машину. «Геть!» Сісти за кермо, розігнатися, скільки дозволить спідометр, на повну гучність врубати музику і ні про що не думати. Доганяй! Оце тобі і мітла, і коцюба, і трахана швабра разом. Оце тобі підер-привид і кікімора-лесбіянка. Я відімкнула гараж, де застоявся дух бензину, і мене знов знудило. Деяких специфічних запахів я вже просто не зносила. Чи тут теж хтось на мене чатує? Я зазирнула в майстерню і, стримуючи новий напад блювоти, зігнувшись у три погибелі, майже порачкувала в куток, де було нагорнуто купу зеленої глини. Серед сухого груддя біліли шматочки крейди. Я впала на коліна, почала їх вибирати і жадібно їсти разом із глиною. Глава 4. «Тут немає нічого дивного», – сказав отець Серафим. «Під час токсикозу люди часто їдять крейду чи білу глину». Ми сиділи в його покоях наступного дня після того, як я зазнала невимовного жаху і токсичного нападу. Сиділи поважно і пристойно, як доброчесні отець із матушкою. І мені здавалося, що коли-небудь я змогла б з ним побратися. Тільки б позбутися тих напастей, що опосіли мене останнім часом. Я була б зразковою попадею. Від мене він, дідька лисого, стрибав би у гречку. І теж був би славним слугою Божим. Дослужився б до архієрея, а там вище. Я б його познайомила з Г.С. Дивись, коли-небудь став би і патріархом всія. Тепер вони всі всія. Всіяні орденами, та поки що він сидить у покоях настоятеля храма Івана Богослова, теж пристойних, треба сказати, і втішає свого вогненого ангела, трохи грішного, трохи святого, але дуже красивого і наляканого. «Жінки в цьому стані їдять тісто», – вів далі отець Серафим. «Глину, одна тут у нас облизала всі стіни». «Вибачте, отче», – перебила я. «В якому такому стані?» «Як у якому?» – здивувався він. «Коли жінка заходить у тяж, в якому ж іще?» «То ви гадаєте, що я таки вагітна?» – здивувалася і я. «Поки що ми говоримо лише про симптоми вагітності», – сказав майбутній патріарх України і всія Русі. І поправив між ногами патерицю, себто поправив між колінами посох, який отримують священнослужителі за особливі заслуги як духовний меч для боротьби зі злом. Носять його підвішеним до плеча, і через те цей посох патериця звисає до колін. А симптоми ще не є підставою для остаточного висновку, трохи роздратовано сказав завтрашній архієрей. То я йому підпсувала настрій. Як тільки приїхала, він одразу потяг мене в відпочивальню, але я його делікатно відтрутила. Не до того.
Щоб зовсім не ображати отця Серафима, я не зізналася, що в теперішньому стані на дух не зношу чоловіків, як парфуми, їжу, бензин. Тож він трішки надувся, і ми сіли в світлиці на велюровій канапі, дотримуючись шляхетної дистанції, мов би, старосвітські батюшка і матушка. І тепер я спитала наївно: «То що ж це таке, отче? Що зі мною за приключка?» – питала я, наче матушка цілка, закліпавши очима. «Що? Може бути затримка. Хіба ти не знаєш?» «Та знаю, але в мене такого не було раніше». «Невже ти не стежиш за своїми місячними циклами?» – майже з осудом спитав він. «Ну так, приблизно. Мені раніше це не загрожувало, то я й не переймалася». «Треба тебе оглянути», – помовчавши сумирно мовив завтрашній архієпіскоп-гінеколог. Я раптом згадала, що до цього високого сану переводять лише неодружених або овдовілих священників. Нам доведеться взяти фіктивне розлучення чи знов-таки просити ГС, аби він втрутився в цю делікатну справу. «Прямо зараз?» – спитала я. «А коли ж?» «Отут?» «Ні, в відпочивальні». «Як це називається? Не хотіла коза на торг, то її силою повели?» «Ви там маєте гінекологічне крісло?» – не без іронії спитала я. «Майже». І справді, серед просторої спальної кімнати з широчезним ортопедичним ліжком стояло ще чудернацьке крісло. Його стьобана спинка була відкинута далеко назад, так, що хоч не хоч не сядеш, а ляжеш. «Можеш навіть не роздягатися», – досі ображений сказав отець Серафим. «Доведеться зняти тільки трусики». «А сукню задереш, підстелимо під сонечко рушника». Я так і зробила. Стягла свої ажурні трусики, не знімаючи черевичок-шпильок, підняла сукню вище пупика і, можна сказати, весело вляглася в тверде крісло. Мені зробилося на переливки лише тоді, коли вгледіла в руках отця Серафима лискучі, холодні, навіть на відстані металеві інструменти. Один нагадував срібну лжецю, тільки з довгим, як в уполонника, держаком – а другий скидався на щось середнє між ножем і виделкою. «Ви мене збираєтесь з'їсти, отче?» – спитала я. «І вже давно», – сказав без п'яти хвилин патріарх Київський, Володимирський, Чернігівський, Одеський і, можливо, навіть Московський. «Чим не ласить шматочок?» «Мене не можна лякати, владико», – сказала я. «Хіба не бачите, що лишилося від моїх нервів?» «Ти мистецтвознавець, сонце моє, і хоча це не професія, мусиш розуміти образні вислови». «Я насамперед жінка, ваше святосте». «Еге ж, чоловічиця». Зробилося геть холодно, коли він зодягнув на праву руку ще й гумову рукавичку. Нормальна і навіть обов'язкова річ для гінеколога. Та коли він натягував рукавичку, наче презерватив, майже до ліктя і при цьому якось так посміхався, мені стрельнула думка про маніяка – вони також спершу улесливі, хоч прикладай до рани, а потім... Інакше куди могла звітритися матушка по дорозі від Тараші до гострої могили? Це враження загострилося ще дужче, коли він підійшов до крісла, і чоловічий дух з новою силою перехопив мій подих до спазматичної нудоти. Теж нормальна річ для жінки із симптомами вагітності. Кітна кицька і та готова перегризти горлянку чи відкусити яйця на стирливому котярі, але мені лізли в голову лише маніакальні думки. І коли цей колишній майор, цей спецназівець російської армії, котрий випускав кишки із людей у гарячих точках Кавказу, став підстеляти під мою холодну срачину білий, як сніг, рушник, я майже знепритомніла від страху і нудоти. Але куди вже діватися? Будь-який спротив викликає ще більшу агресію, тож я поклалася на волю Господню. Не буде ж він випускати тельбухи з матушки, які судилися зодягти на його голову патріаршу Митру. «Розтули ширше ніжки», – попросив патріарх Київський, Владикавказький, Карабас Барабарський, чи, перепрошую, гречно, Карабахський і Грозненський, і схилився низенько. А тим часом його благочестива матушка розчепірила ноги, як остання проблять, і, зціпивши зуби, з усіх сил заплющила очі. Спершу, всередину мого тіла, як каже снодійний телеящик, увійшла крижана лжеця. Потім видно оте щось середнє між ножем і виделкою, бо зробилося боляче, і я застогнала. «Все-все», – заспокоїв він. «Потерпи ще секунду».
Потім у мене увійшло щось пружне й гаряче, і запрацювало, як велосипедна помпа, ніби мені вже за останніми технологіями робили аборт методом стиснутого повітря. Але ні, це було зовсім інше. Це було те, з чого я зрозуміла, що відчуває жінка, яка скліщується із псом, шалено швидкі поштовхи фрикції і крутий сморід звірюки, що пробуджує в тобі первісні тваринні інстинкти, первісну хіть. Зчезає будь-який страх, і навіть хочеться, щоб тебе ця звірюка трохи погризла. «Тепер справді все», – сказав він, витираючи мене рушником за всіма правилами гігієни. «Можна зодягатися». Та поки я підводилася з крісла і в'яло, ніби виходила з наркозу, натягувала на себе єдину зняту одежину, він ще встиг присмоктатися до моїх грудей, які налилися так туго і щемно, що боліли навіть від поцілунків. «Ну що?» – з надією спитала я. «Та що?» – облизуючись сказав він. «Навіть із сосків уже проступає молозиво». «То це не затримка? Ти впевнений на всі 100?» Я ледь не задихнулася від хвилювання і перейшла до нього на «ти». Він так опустив голову, що якби на ній була митра, то вона покотилася б мені до ніг. «На 200», – мовив приречено, та я була певна, що він на силу стримується, щоб не стрибати на радощах. «І що ж тепер робити?» «Не гарячкуй, тут ще міркувати і міркувати». Він знов провів мене у світлицю, і ми сіли на велюрову канапу, призначену для серйозних розмов. «По-перше, ти мусиш бути щасливою, що нарешті здатна народжувати». Повчально, бо навіть моралізаторськи звернувся до мене майбутній патріарх. «Це велика благодать послана». «Але ж ти знаєш, знаєш, знаєш!» У розпачі закричала я. «Кому ж, як не тобі, знати, звідки воно взялося?» Його, мабуть, вжалило оте грубувате воно. «Ні», – сказав він, – «я не впевнений». «У чому?» «Бачиш, буває вагітність контактна і безконтактна», – тлумачив колишній майор-спецназівець, так, ніби йшлося про карате. «І поки що важко сказати». «Яка така безконтактна?» «Ну, Йосип не спав же з Марією», – сказав він незворушно, – «а діва завагітніла». «Ти хочеш сказати, що ти Йосип, а я Марія?» «Зовсім ні». «Бачиш, чого ми з тобою не знаємо, Анастасія?» Врочисто вимовив він моє ім'я, підкреслюючи, що воно нічим не гірше за Маріїне. «Ні ти, ні я не знаємо, запевне, де ти зачала. Чи тоді в церкві, чи на Лисій горі. Якщо це сталося в храмі Івана Богослова, то плід розвивався з нормальними циклами, і ти можеш мати славного хлопчика. А якщо зачаття відбулося на Лисій горі, то тут уже все протікає інакше». «Мені страшно», – сказала я. «Мене останнім часом постійно переслідують кошмари». «Нічого дивного, після того, що сталося з твоїм чоловіком». «Не тільки це, Сергію. Я також назвала його на ім'я. Ти зрозумій мене до кінця. Я хочу позбутися цього плоду. Я не можу ризикувати. В моєму становищі це було б…» «Дай собі спокій», – сказав він. «Все буде так, як ти хочеш. Я кохаю тебе і ні з ким не збираюся ділити цю любов». Він пригорнув мене до себе як сестру, коротко поцілував в уста. «Допоможи мені, ти такий сильний», – згадала я безрозмірний комплімент, який легко налазить на всіх без винятку чоловіків. «Я сам вижену його з тебе, навіть якщо це злий дух. Ти ж знаєш, що я це вмію робити». «Знаю», – сказала я і подарувала йому милу усмішку, хоча їй право мене продовжував піднужувати запах самця. «Які кошмари тебе переслідують?» – спитав він. «Різні». Я на хвильку замислилась. «Ну, не розповідати ж йому про кров на коцюбі, дикі грушки, що ростуть на вербі, чи кікімору-лесбіянку. Хоча, хто його знає?» «Я і тут можу тобі допомогти», – підохотив він. «Вночі я чула крик Одуда». «Цікаво. Ти впевнена, що то був Одуд?» «Тепер я ні в чому не впевнена, але тим більше». «Ти взагалі бачила їх біля вас?» «Може, раз чи двічі. Зате чула їх часто. Тільки вдень, і то навесні чи влітку». «А гніздо? Гніздо коли-небудь бачила?»
прискіпався він до того одуда, і я помітила, як у його звужених сірих очах блиснули біснуваті вогники. Ні, а хіба що? Нічого, ти будеш сміятися. Сергію, сказала я, мене вже давно ніщо не дивує, і тим більш не смішить. Ти хочеш знати? У гнізді одуда можна знайти кирика. Це такий камінчик, який може лежати разом з його яєчками, а може лишитися там і після того, як вилетять пташенята. Його називають каменем зради. То що? Ти хочеш сказати, що я зраджувала свого чоловіка і тепер мене переслідує одуд? Ні. Річ у тім, що коли цього камінчика, цього кирика, прикласти людині до голови тоді, як вона спить, то можна дізнатися про всі її думки. Будеш розпитувати, і вона тобі все розкаже. Навіть про власну зраду. «Ти що, пробував?» – спитала я. «Ні, однак хотілося б». «Чого тільки не буває в світі, Сергію? Не знаю, чому, але я тобі досі цього не розповідала. Того дня, коли пропав мій чоловік, я принесла з лісу вужа». «Вужа?» «Так, він заліз у сумку і скрутився там у моїй білизні. Я його так і принесла додому». «Штука виняткова, однак пояснена», – сказав він. «Його привабив запах, він заліз у сумку і там, захмелівши, заснув. Я теж хмелію від запаху твого тіла. Воно випромінює такі хвилі, які огортають кожну мою клітину, і я не здатний з цим боротися». Зараз я не могла відповісти йому тим самим. Мене піднуджувало саме від запаху його чоловічого тіла. «Може, краще звернутися до гінеколога?» – подумала я вголос. «Нема пророка в своїй вітчизні», – сказав він. І був це вже не Сергій, а отець Серафим, настоятель храму Івана Богослова, котрий повернувся в рідні краї з чужини. «Я присягаюся, що зроблю це краще за будь-якого професора. До мене люди здалеку їдуть, щоб зцілитися, а ти підеш до якогось коновала?» «Я думала, так буде простіше». «Я зроблю це швидко і безболісно», – сказав отець Серафим. «Коли?» «Днями. Я тобі подзвоню. Спробуй дотримуватися посту». «Для мене це не проблема. Дивитися не можу на їжу». «Ну, от і добре. Тобі немає чого хвилюватися. І про кошмари забудь. Одуди відлітають у теплі краї на початку вересня. Так що їх уже немає. Тобі примарилося. Це назавжди минеться, коли я вижену з тебе, коли ти позбудешся плоду. Через нього в тебе запалена кров. Ти знаєш, що таке кров?» Я мовчки дивилася на нього, а бачила коцюбу. Зовсім свіжа крівця на ній забивала памороки нудотно-солоним духом. «Це рушій нашої уяви і агент усіх таємниць», – урочисто і з натяком сказав патріарх. «Це магнетична основа астрального світла, зосереджена в живих створіннях», – сказав випускник-відмінник школи Павла Глоби. «Ніхто не здатний вигадати таких почвар, створити образ самої смерті, а тільки вона, запалена кров», – сказав відставний майор могутньої російської армії. «Дозвольте йти?» – витяглася я перед ним у струну, як зразковий солдат. «Іди», – сказав він. «Ти знаєш, що проводжати мені тебе не варто». Майбутня матушка настоятеля храму Івана Богослова поштиво вклонилася і рушила до дверей. Вона була впевнена в тому, що її чоловік стане патріархом, і вже бачила на ньому не лише осяйну митру, а й гаптований золотом сакос, який зодягають замість филона чи ризи найвищі чини духовенства. Сакос ще називають царською одіжжю, і це цілком справедливо, що його зодягне чоловік цариці. Виходячи з його покоїв, я ще хотіла озирнутися на патріарха всія України, Русі, від Сяну до Дону, від гострої могили до Едмонтона, та зненацька завмерла вже на порозі. Щось, мов рибина, скинулося в моєму животі і черкнуло хвостом по живому. Глава 5. Я тільки-но загнала Форда в гараж, як до воріт підкотило ще одне авто. Щоправда, старе, деренчливе, ще з кам'яного віку. «Доброго вам дня, чи вже даруйте вечора, Анастасія Михайлівна?»
виглядав із-за хвіртки притула, мов страховий агент, не наважуючись заходити не те, що в дім, а й на подвір'я. «Я лише на хвилинку, чи навіть, як той казав, на секундочку заскочив до вас по дорозі. Був тут недалечко у знайомого фермера, то дай, думаю, загляну». «Що, знов барана вкрали?» Знехотя підійшла я до хвіртки, показуючи, що мені не до прийому гостей, і розмова буде коротка. «Та ні, по-приятельському заїжджав, як оце і до вас, Анастасія Михайлівна». Зовсім по-приятельському облапував він мене водявими очками. «Бо був би і не заходив, та побачив вас у дворі». «Я ледве стою на ногах», – чесно сказала я, бо справді вже й коліна підгиналися від утоми. А тут ще бензиновий сморід накотився від притуленої машини, в якому губився навіть чоловічий запах. Чи, може, притула і не пах чоловіком? «Ні-ні, я через хвіртку два слова», – сполохано сказав він. «Вибачте, я перехворіла серйозно». «До лікарні їздили, еге?» – спитав цей ідіот. «Ні, до церкви», – зозла сказала я. «Ви ж мені так радили». «А, так», – бігав по мені очками і нарешті вперся ними у мій живіт. «Тим більше, що в гострій могилі, наприклад, можна і помолитись, і заразом підлікуватися». «Насипиш мені на хвіст солі», – подумала я. «Тут недавно вже один такий розумний висів на хвіртці зі своїми порадами. А де він тепер?» «На собі перевірили?» – злосливо спитала я. «Люди так кажуть. Я що оце подумав собі, Анастасія Михайлівна? Ви тоді нарізно спали з чоловіком і тільки вранці помітили, що він не повернувся з річки, так?» «Я вам про це 100 разів казала». «Казали, але бачите, в мене така робота, щоб у пам'яті все поновлювати. Я, знаєте, трохи забудькуватий. Отож, вийшли ви вранці до річки, побачили порожній човен, прибитий хвилею до берега, гукнули цього Іванька, так?» «Ну так, і що?» «А далі ви кажете, що ніхто не чіпав човна, ні ви, ні переляканий Іванько». «Ну ви ж самі бачили, що все залишалося на місці». «Бачив, звичайно, тільки мені, тугодумові, аж тепер стрельнуло, що хвиля викинула човника носом на берег, і весла якось так рівненько звисали по обидва боки. Якщо він зараз ще закурить люлечку, мене виверне». «Не знаю, не до того було». «Звісно ж, і я тугодум не надав тому значення, бо впевнений був, що коли приїдуть водолази, то все одразу з'ясується. А воно, бачите, як повернуло? Повернуло на те, що в човні хтось такий та приплив до берега. Хвиля несе його боком, крутить, але ніколи не виштовхне носом на берег. Перевірено», – сказав притула, щоб я не сумнівалася. «Приплив? Хто?» – спитала ще одна ідіотка, яка сама повісила зайвий клопіт на свою чарівливу дупу. «І я ж оце сушу голову. Хто?» І відповіді тут напрошуються лише дві, Анастасія Михайлівна. Або приплив ваш чоловік, або той, хто знає, де він подівся. «Тобто?» «Тобто вбивця», – безжально сказав притула. «Він міг його підстерегти на воді, приглушити, а потім викинути у воду де завгодно, чим далі від того місця, і пригнати човен сюди, щоб зімітувати нещасний випадок. Але він зробив одну помилку. Не подумав про те, як поводить себе некерований човен на хвилях під час сильного вітру». «На піску мали б залишитися хоч якісь сліди». «Які сліди, Анастасія Михайлівна? Дощ, хвиля накочувалася далеко на берег. Убивця міг підійти і вбрід мілиною, але це тільки одна версія. Друга? Ви досі не припускаєте думки, що ваш чоловік міг отак пожартувати? Не з вами, звичайно, а з кимось, хто йому не дав спокою». «Не знаю, як вас послухати, то можна подумати, що завгодно. Притулені міркування були б абсолютно слушними, якби все не відбулося на моїх очах. Тобто не все. Одна його версія дуже скидалася і на моє припущення. Нестор виплив. Та ж підступна хвиля, що з такою силою гнала до берега, допомогла йому вибратися на мілину. А далі він і замислив цю диявольську штуку – щезнути з очей своїх переслідувачів і заодно помститися мені. Так, помститися. Тепер я була вже впевнена в тому, що він щось вивідав про мене, чого не міг простити.
інакше домовився про все зі мною, і тоді йому було б легше справдити цей божевільний задум. Можливо, Притула якраз так і думає. Ми обоє у змові і водимо всіх за ніс. Інакше чого йому, Тугодумові, мало не щодня оббивати мої пороги? Може, варто було б поцікавитися, чи він ніде не з'являвся? Чи то міркував у голос, чи тільки давав свої цінні поради Притула, і в мене знову склалося враження, що він ходить за мною по п'ятах. Невже цей прибитий з-за рогу мішком володар чарівної люльки-борульки має ще й шапку-невидимку? Він мене вже дістав. «Це все, що ви хотіли спитати? Бо хвилина давно минула», – безцеремонно сказала я. «Так-так, пробачте, Анастасію Михайлівну, я ж так, знаєте, по-приятельському, не смію вас більше затримувати. І прошу, не хворійте. Ви справді сьогодні мені не подобаєтесь. Якась дуже бліда». «Нахаба! Я йому не подобаюся. За мною сохнуть нардепи, президенти найбагатших фондів, патріархи всія-всія, а воно тут ще буде мені свистіти, що я не подобаюся жукам-гноякам. Може і справді сказати ГС, хай відшиє його на хутір Михайлівський, чим далі з моїх очей. Зате ви в нас ні в року. Бай-бай!» – фамільярно попрощалася я. «Ну який же з мене бабай?» Здивувався тупищий на вухо Притула. «Хіба я такий страшний? Я ж, як той казав, зовсім по-приятельському». «Хто казав? Хто такий той?» – вивела мене з себе його паразитична примовка. Притула завмер, наче на нього тупнули ногою, а потім майже навшпиньках позадкував одворіт. Я була, певна річ, несправедлива до цього провінційного простака. Але до кого я тоді була справедливою? Сама до себе вже мала відразу, а чоловіків усіх перевішала б на сухій гілляці. І ще не встигла зігнати злість на Притулі, як підвернувся під гарячу руку Іванько. Він приніс мені прямо на гарячій пательні смажених линів, які я так любила. І щасливий, що впіймав таких тлустих линочків, приготував їх спеціально для мене. «Забери!» – закричала я, не зносячи запаху смаженої риби. «Винеси її геть, бо ти струїш мене!» Іванько злякано поточився з веранди, не розуміючи, яка муха мене вкусила. А я все ще кричала. «Ти не бачиш, що мене корчить від їдла?» «Корчить?» – ще дужче злякався карлик. «Так, корчить, корчить, корчить!» – затіпалась я в істериці. Лише згодом, коли трохи відійшла під холодним душем, покликала його в дім і сказала. «Вибач, Іванько, що я на тебе нагримала. Я не хотіла». «Іванько не сердиться», – зрадів він. «Я тобі вдячна за ленів, але я, мабуть, чимось струїлася». «Може, Іванько дістане вам з льоху кислих огірків?» – обережно спитав він. «Ти молодець! Як це я сама не здогадалася?» Він гайнув у гараж, де від ремонтної ями відгалужувалося ціле підземелля, і приніс 3-літрову банку маринованих огірків. Сам їх відкрив і, витягуючи довгими звивистими пальцями з розсолу, складав у тарілку. Я поглинала їх одного за одним, як мавпа банани, а Іванько все підкладав і підкладав. «Слухай, ти часом ніде не бачив біля нас гнізда одуда?» – між іншим спитала я. «Одуда? Не бачив». Я вже думала про щось своє, коли почула. «А знаєте чому?» «Що?» – не зрозуміла я. «Чому Іванько не бачив одудиного гнізда?» «Чому ж?» «Бо цей хитрюга його не мостить». «Як то не мостить?» «Бо цей чубатий хитрюга живе у норі щура». «Щура?» «Ну, не пацюка-крисюка, а щурика. Хіба як називають отих безхвостих ластівок, що літають у березі? Щуриками. Ви ж бачили, скільки їхніх нір у кручах? Так... Той хитрюга чубатий вибрав собі одненьку і живе тамочки. Іванько прислідив». «Отут біля нас прямо?» – перестала я хрумкати. «А де ж? Якщо хочете, Іванько вам покаже. Хоч зараз». «Ні, вже майже ніч на дворі. Хай взавтра», – сказала я. «А ти не лазив до нього в гніздо? В ту нору?» «Хіба Іванько дурний, щоб лазити у гніздо одуда? Ви ще не знаєте, що то за птаха. Він страшніший за сову і навіть за кажана», – згадав раптом Іванько ще одну істоту із запаленою кров'ю. «Він вам таке може зробити». «А що?» «Хату спалити, ось що.
«Як?» – не повірила я. «А так, принесе жарюка у дзьобі і пустить півня. Думаєте, чого одуд на півника схожий? Жовто-пістрявий із грібинцем. Але це ще не найстрашніше з того, що він може накоїти». «Цікаво». Іванько гойднувся на стільці, подався вперед і зашепотів мені прямо в лице. «Він може наслати смерть!» І сам себе так налякав, що замість очей світилися тільки два білки – двоє білих одудених яєць. А з його рота на мене війнуло таким духом, який нагадав, що Іванько також мужик. Хай коротенький, хай боягузливий, як дитина, хай, може, трохи не сповна розуму, зате в його широких штанах я не раз бачила, коли він на річці після купання викручував труси, пропадало таке багатство, якому могла позаздрити вся Верховна Рада разом з московським і київським патріархатами, ба навіть увесь спецназ російської армії. Тепер, коли я, можна сказати, овдовіла і жила без законного чоловіка, могла б із чистим сумлінням хоч зараз облишити ці огірки і перекинути його в ліжечко. Раніше не раз мене навідували подібні фантазії. Та цей проклятий токсикоз так замучив, що вже й огірки нагадували фалоси. Кікімора лесбіянка, яка знов випливла невідь з якого закутка, з огидою позирала, як я смачно беру їх у рот. І ледь не заплескала в долоні, коли я також гидливо кинула недогризок у тарілку і попросила Іванька принести мені чашку і налити розсолу. Коли він уволив мою волю, я під схвальним поглядом кікімори з насолодою відсорбнула тієї жовто-зеленої юшечки, потім жадібно набрала повен рот і вже хотіла було ковтнути, аж раптом згадала, як у цей розсіл занурював свої довгі звивисті пальці Іванько. Він просто викупав їх у цій банці. Наступної миті жовто-зелена рідина фонтаном вирвалася з мого рота прямо в обличчя карликові, заливаючи його золотим дощем. Спершу він, бідний, так перелякався, що його білі одудені яйця ледве не вискочили з орбіт і не розбились у підлогу. А потім, зрозумівши, що сталося, Іванько облизав на губах солоні бризки і спитав якимось ідіотсько рівненьким голосом. «Корчить, еге?» Я нічого йому не відповіла. Мерщій пішла до ванної, вмилася і заходилася чистити зуби. Але зубна паста, потрапивши в горло, викликала ще більше спазми. «Хіба ж ви не знаєте, що треба робити, коли хапають корчі?» – закричав Іванько, який тепер хвостом бігав за мною. Він стояв біля відчинених навстіж дверей ванної і від хвилювання ловив, як і я, ротом повітря. Я махнула на нього рукою: «Відчепися!» Але карлик, мов би того не помічаючи, справив своєї. «Та це ж і мале знає, що коли мучать корчі, то треба потримати в руці залізяку!» Господи, як же мені таланило на цих магів і знахарів. «Залізяку!» – кричав Іванько. «У вас що, там немає нічого залізного?» Він десь побіг, але враз повернувся. «Ось!» – убгав мені в руки залізо. Я глянула і ледве встояла на ногах. Це була коцюба від каміна, яка, видно, так і валялася в холі відтоді, як випала з моїх рук. Я вже майже про неї забула, і на тобі. «А бачте, бачте, помагає!» – радісно верещав карлик, бо від страху мене попустили спазми. «Хіба Іванько вам не казав? Іванько все знає!» «Забери!» – сказала я. «Забери і поклади на місце!» Він поклав коцюбу на призбочку, але я відчувала її і на відстані. Навіть у роті з'явився металевий присмак. Судоми перейшли у дрібне внутрішнє тремтіння, яке млоїло мене до нестями. Сяк-так, приготувавшись до сну, я побачила, що Іванько досі огинається в холі, наче боїться лишити мене саму. «Ти мій охоронець, правда ж?» – спитала я лагідно. «А то!» – він задоволено кивнув великою головою. І тут мене нарешті навідала цікава ідея. «Не сторож, а охоронець, розумієш? А то! А шило маєш?» Він шугнув рукою в кишеню широких штанів, у яких, окрім всього, таки було й шило. І вихопив його так само грізно, як минулого разу, тільки не приставив до мого живота. «Ось і сьо, бачили?» «Чудово», – сказала я. «Ти не проти, якщо я постелю тобі в холі? Спатимеш тут на оцьому дивані і будеш мене охороняти». «Від кого? Хіба?» Карлик зблід. «Хіба сюди хтось може прийти?» «Ні, але останнім часом ночами мені страшно самій. А якщо тут спатиме мужчина, буде набагато спокійніше. Ти мене розумієш?»
Іванько мовчки кивнув. Важко було сказати, чи його доймали ще якісь страхи, чи збентежило слово «мужчина». «Тоді біжи все позачиняй і приходь. Я тим часом тобі постелю». Зважаючи на карликові габарити, я навіть не розкладала диван. Постелила простирадло, кинула плед, подушку, і коли він повернувся, побажала йому доброї ночі. Уже спинаючись на східці, озирнулася і побачила, що Іванько зовсім розгублений. Стояв біля дивана і не знав, що йому робити далі, ніби його зачинили в клітку. «Може, ти хочеш спати у флігелі?» – спитала я. «Ні, Іванько звикне». Я його розуміла. Тобто мені тільки здавалося, що я його розумію. Іванько не був розгублений. Його з голови до п'ят пробирав страх. Страх – це ніщо інше, як тяжка перехідна хвороба. І я заразила ним карлика. Але він ще не бачив привида, який спинався східцями вгору разом зі мною. Не бачив, як той нахаба влягався в постіль вагітної жінки. Не бачив, з яким болем я дивилася на тонюсінький серпик місяця. Завтра він уже не зійде. І знову усе стало на коло своє. Спальня, привид, вікно, місяць, штора, телевізор. Ну ж бо, мовчи. Я піднесла руки до обличчя, щоб затулити вуха, і побачила на долонях червоні смужки. Звідки? Ти знаєш, що таке кров? Агент усіх таємниць. Тільки вона здатна створити образ смерті. Звідки ля? Це могла бути губна помада, фарба, червоне вино, гранатовий сік і ржа, якби не нудотно-солонний дух. Я брала до рук коцюбу. Залізо, що знімає корчі. На ній знов була кров. Тепер вона була на моїх руках, я чула її запах. Відчувала в роті металево-солоний присмак. Удут, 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 удут. Він може наслати смерть. Я підійшла до вікна і різко відсунула штору. В очах стало біло-біло, вони налилися місячним світлом, ніби в очницях моїх було двоє білих одудених яєць. «Одудини мене, одудини мене, іди до мене!» Моя запалена кров холола у жилах, холола і загусала. Я чітко розчула його нічний голос, він кликав мене. «Днастаста, днаста, дино мене!» Він називав мене на ім'я і кликав до себе. Це був голос тієї ночі, коли він кликав мене з чорної безодні хвиль. І якби вікно у спальні було відчинене, тієї хвилини я б не вагаючись стрибнула вниз. Невидиме проміння обсновувало все моє єство, тонкими волокнами перепліталося з нервами і болісно-солодким магнітом тягнуло вниз. Я наосліп намацувала віконні защіпки, та їх не було. Лиш вузенька квартирка була відчинена. Я притислась до неї, як до вічка, між гратами, і застогнала. «Візьми мене, тут я, хіба ж ти не бачиш?» «Днастаста, диди до мене!» «Візьми мене, швидше, та швидше ж!» Знеможена я сповзла лицем на лутку вікна і без сили стала ковтати повітря разом зі слізьми. Не знаю, скільки отак проплакала та підкинула думка. Він же там, унизу. І рішуче пішла сходами вниз. Там я сахнулась, угледівши карлика. Вже й забула, що сама тут поклала його спати. Але Іванько стояв серед холу задягнутий і тремтів, як осиновий листок. Волосся на його голові ворушилося разом з вухами. «Що тут?» Він тільки сіпав губами. «Чи вони самі ворушилися в нього, як і вуха?» «Що?» «Я бачив його!» Він уперше сказав не Іванько, а я. «Кого?» «Його! Нестора! Я бачив!» «Де?» «Там!» Він показав на вікно, яке я на ніч також запинала шторою. Тепер вона була на лікуть відсунута. «Але то не Нестор!» «А хто?» «Опир! Він шкріпся у вікно! Я відтулив і побачив Нестора! Лице притислося до шибки, аж ніс розплюснувся і побілів! Ніс білий, а під очима синьо-синьо, як в утопленого!
й очі провалені, а потім вони засвітилися червоним. І коли він заговорив, то зуби, не зуби, ікла теж були червоними. Каже, що? Що він сказав? «Віддай мою кров», каже. Ноги мої підігнулися, я опустилася на диван і потягла на себе плед. Так інстинктивно, ніби хотіла затулитися. Я перехрестив шибку, і він щез, але з надвору ще чувся голос. «Одот, одот, одот, дай мою кров!» Мене била трясця. Там на горі я чула той самий голос. Зуби так цокотіли, що я на силу вимовила. «Затули вікно!» Іванько якось боком підступив до вікна, незграбно взявся за штору своїми довгими завивистими пальцями. Вони так тремтіли, що вважалося, ніби тих пальців було на руці не 5, а вдвічі більше. Він різко смикнув за штору і, видно, потяг її не лише вбік, а заодно і вниз, бо наступної миті у мене ледь не розірвалося серце. Широке зелене запинало почало падати разом з карнизом, і коли гримнуло у підлогу, той гуркіт струсунув увесь дім. Карлик упав і щез. У мене потемніло в очах. А потім я побачила, як заворушилося зелене шмаття, і з нього на силу виплутався ні живий, ні мертвий Іванько. «Де я?» За ним з'яяло оголене чорне вікно. «Не бійся», сказала я, чи собі, чи йому. «То відірвався карниз, і тебе всього накрило шторою. Ти теж упав». «Я не впав, мною щось кинуло». «Не бійся», – повторила я. «Нічого, завтра ми приб'ємо його міцніше. Господи, ти спав з лиця. Іди, іди до мене», – сказала я і заніміла. «Іди, іди до мене?» – я заговорила голосом Одуда. Карлик підійшов. «Ближче, сядь біля мене і заспокойся». Він послухався, сів на диван. Я з подивом завважила, що від нього не тхне чоловіком. Він пах дитиною, хлопчиком. Напевно, Іванько й справді досі був хлопчиком. Мене це так зворушило, що сама не щулася, як обняла його і пригорнула до себе. «Не бійся, не бійся», – шепотіла я, гладячи його наїжаченого чуба. «Цієї ночі ти спатимеш біля мене, і нам буде зовсім не страшно, правда ж?» «А то», – сказав він, і я відчула, що в нього наїжачився не тільки чуб. «Іванько дуже хороший хлопчик», – гомоніла я з ним, як і з дитиною. «Завтра він покаже мені гніздо Одуда. Покажеш?» «А то». Ми були з ним відрізані від усього світу. Ми були тепер сестрою і братом, сіамськими близнюками, одним цілим, скутим, несосвітенним жахом. «Тільки вийми, будь ласка, з кишені шило», – попросила я. «Бо ти мене ще заколиш». Глава 6. А наступного дня до мене завітала ще одна вельми цікава персона. І візит цей закінчився несподівано для нас обох. Мій благовірний, можна сказати, передав через неї вісточку. Втім, ще до того відбулася подія, пов'язана з однією надзвичайно цікавою штукою. На неї я покладала особливі надії у розгадці тих незбагненних химер, що дедалі щільніше обсновували мене своїми волокнами у смертельно задушливий кокон. І тут я не могла обійтись без Іванька. Може, саме тому так підлещувалася до нього. Карлик здимів од мене ще вдосвіта, і я, певна річ, була тому рада, бо він також уже тхнув чоловіком. Коли вранці вийшла на двір, мій нічний охоронець щось майстрував біля флігеля, цюкаючи сокирою. Він боявся навіть глянути у мій бік. «Що це ти стружиш?» – вирішила трошки подражнити його і стала над головою. «Буратіно?» Він перестав цюкати, але мовчав. Тільки ніздрі його роздималися під ворожкими крильцями носа. Напевно, йому подобався запах жінки. «Леле, я лише тепер розпізнала сизо-зелене листя на обрубаних гілячках і про все здогадалася. Іванько загострював стовбурця молодої осички, і це, безумовно, мав бути кілок, яким протинають упирів». «Ого!» – захоплено вигукнула я. «Оце то знаряддя! Таким до серця дістанеш!»
Іванько, хоча й був уже мужичком, не розумів моїх жартів, і я вирішила, що саме час перейти до розмови серйозної. Однак спитала так само грайливо. «То ти мені покажеш гніздо?» «Яке?» Він поплював на долоні і знов став цюкати. «Одуда?» «Ні», – сказав він. «Чому?» «Бо його гнізда не видно, воно в норі». «Тоді покажи нору». «Нору?» Іванько явно вагався. Видно, його страхало гніздо птаха, який може наслати смерть. «Ти ж сміливий», – сказала я і вдалася до майже забороненого прийому. «Адже ти і сьогодні мене охоронятимеш». Його червонясте од вітрів і сонця обличчя стало зовсім вишневим. «Що ж то за охоронець, котрий боїться одудного гнізда?» «Добре, ходімо», – нарешті зважився він і поковиляв поперед мене, не випустивши з рук сокиру. Ми спустилися в берег цегляними сходами, що вели з кручі до річки, і повернули праворуч прямо попід цією кручею. Вже за якихось метрів 30 Іванько зупинився, сторожко зиркнув туди-сюди, поглянув на верхівки дерев, потім звівся навшпиньки і, ступивши ще крок другий до кручі, вказав довгим звивистим пальцем на прямовисту крутизну з оголеним глинистим ґрунтом. Я тут проходила 300 разів, але вперше побачила, що з рудого обриву на мене дивиться чорна діра. Завбільшки з мій кулак, вона була бездоганно кругла. І либонь через те, що зяяла якраз напроти моїх очей, теж здавалася напівживим оком якогось закам'янілого звіра. «Ходімо», – пошепки сказав Іванько. «Ніякий птах не любить, коли крутяться біля його гнізда». Я слухняно пішла за цим обачним татком Карлом, котрий замість того, щоб вистругати мені симпатичного буратіно, поспішав дотисати осикового кілка. Можливо, він не такий уже й боягуз, думала я. І нора надто високо для карликового зросту, і рука його в неї не влізе. А моя? Моя, напевно, якраз. Коли він достругав свого кілочка, я сказала: «Одного замало». «Чому?» «Замало – це все одно, що ніщо. Він може зламатися». Іванько з недовірою подивився на мене. «Зламатися?» «А вже ж! І до того ж його треба лишати у грудях упиря, інакше оживе. А якщо він буде не один?» «Знов треба чимчикувати, аж куди?» – зітхнув карлик. «Осик біля нас немає». «А треба», – сказала я. Перекинувши через плече сокиру, він перевальцем пішов до лісу. Я причаїлася за ворітьми і дочекалася, поки Іванько геть сховається за деревами. А тоді, як нав'яжена, кинулася до кручі і ледве не поламала ноги на щербатих цегляних східцях. Зупинилася біля самісінької стіни з чорним оком. «Удуд, удуд!» Серце вискакувало з грудей. Я теж, як Іванько, розвернулася на всі боки, погляд побіг по вербах і вільхах, аж зарябіло в очах. Але рука не піднімалась. Я боялася не тільки його. В норі могла бути гадюка, міг бути щур, кажан чи ще потворніша нечисть, якої я ніколи не бачила, як не бачила цього бездоганно круглого отвору в інший, майже потобічний світ. Однак вибору я не мала. Мені здавалося, що саме в цій чорній дірі мій порятунок і вибавлення, саме ця чорна діра відкриває мій шанс. «Господи, прости і відведи». Я склала долоню човником, майже так, як складають її тоді, коли осіняють себе хрестом, і поволі просунула в нору. Вона, моя долоня зі складеними в єдину пучку пальцями, якраз у притул проходила в цей чорний отвір. Я просувала і просувала руку по сантиметру та чула під пальцями лише гладеньку землю. Рука вже зайшла по кисть, по лікоть. Господи, їй цій норі не було кінця. Вважалося, що зараз у руку мою вгризуться дрібненькі отруйні зуби, зараз у неї зажене свої жовті різці пацюк, увіп'ється пазурами сліпий кажан, чия кров запалить крівцю мою божевіллям, або руку вхопить ще страшніша почвара і втягне з головою в цей отвір, що веде на той світ. Але рука, зайшовши уже по плече, раптом вперлася в стінку. Вона торкнулася дна нори і не знайшла ніякого гнізда. Моя долоня, складена човником, звивалася, мов плеската голова кобри. Рука зігнулася в кисті, а пальці намацали в заглибині, що звернула вбік, у такий собі маленький пташиний келій, не гніздо, а тільки ніжне шовкове пір'ячко, дрібнесенькі трісочки, почечки вовни, траву і що це? Що це? Твердий камінчик,
Круглий, як гудзик, може трішечки менший за п'ятак, але товщий. І я затисла його великим і вказівним пальцями і витягла на цей світ. Вражено дивилася на білий білісінький круглячок, у центрі якого була бездоганна кругленька дірочка. Коло до коло, коло до коло. Але це був не курячий бог. Ця чарівна дірочка віщувала вихід, бо це був Кирик. Я знайшла його. Знайшла цей камінь зради, якого можна прикласти тому, хто спить до голови, і випитати всі таємниці. Тепер я пройду і вийду крізь оцей крихітний отвір, мов крізь вушко голки. Коли кинулася назад по підкручею, раптом серце таки вирвалося з грудей. І минув ще якийсь час, поки я здогадалася, що то не серце, то пташка порхнула з-поміж вербового гілля, пістрява пташина з яскраво-жовтою голівкою і золотим гребінцем. Вона так струсунула тим гіллям, що з верби додолу посипалися грушки. Та коли я вгледіла її вже в повітрі, мій переляк перетворився на нестерпну радість. Бо тепер я знала напевно – це Кирик. Глава 7. І того ж дня до воріт підкотила жовта, кругленька, мов божа корівка іномарка. А з неї вийшла така поважна пава, що можна було подумати, ніби в цю глушину забилася від папараці сама принцеса Діана. Проте мені вистачило одного погляду на її породисті глобуси, щоб упізнати Аніту Лютинську. Коли вона взяла дорогі протисонячні окуляри і сіпнулася мене поцілувати як давню приятельку, я гонорово витримала дистанцію, відверто натякаючи, що ніколи не пасла з нею свиней. «Не чекала?» – Аніта згорнула свої порожні обійми, зовсім не знітившись, як з гуски вода. «Чекала», – сказала я. Цікаво, що мене справді не здивувала її поява, хоч Аніта ніколи до нас сюди не приїжджала, я була певна, не знала й дороги. А вже після того дзвінка на мобільний я відчувала, що наші стежки ще перехрестяться. «Не повірю!» У її колись догідливо винуватих очах тепер з'явилася впевненість і зухвальство. Ну, звісно ж, нова іномарка, розкішна бежева сукня від... Від кого ж вона? Боже, як я відстала від життя в цій дірі! «Заходь, коли приїхала», – сказала я, і під застережливий гавкіт Трезора провела Аніту аж у вітальню. Нехай бачить, що в нас тут теж не село. Ми присіли з нею у м'якому куточку. «Може, чогось вип'єш?» «Охоче», – сказала вона, – «якщо з тобою». «Особисто мене тягне на кисле. Ти будеш сухе вино?» «Якраз те, що треба. Чому це тебе тягне на кисле?» Примружила вона свої безсоромні очіська. «Я вагітна». «Ти?» Вона так здивувалася, ніби я була лесбіянкою і завагітніла від неї. «Я, Аніто, я». «Від кого?» – таки спитала вона. «Від Нестора, від кого ж ще?» «Але ж він...» Аніта затнулася. «Його ж немає». «Гадаєш, вагітніють на другий день після того, як пропав чоловік?» Я поставила на коктейльний столик почату пляшку і налила у дві склянки світло-зеленого шардоне. «Я, власне, тому і приїхала», – сказала принцеса, яка втекла до мене від папараці від свого Чарлі Чапліна-рогоносця і від африканського бугая. Ну, геть собі, як колобок. На радощах вона відпила б добрий ковток шардоне. «Мені все це не дає спокою. Спершу ти приголомшила по телефону, потім приходить лягава і розпитує, коли я востаннє бачила Нестора. Далі з'являються якісь типи і вже влаштовують мені допит, як у Гестапо. Що відбувається, Насте? Я нічого не розумію. Виходить, Нестор живий?» Я дивилась у її напівпритомні очі і мовчала. «Скажи мені правду, Насте, що це все означає?» «Це ти мені скажи правду», – подумала я і спитала. «А чому вони раптом поперли всі до тебе? Хіба ти йому хто? Сестра чи мати?» «Тому що пов'язують його щезнення з проблемами Плутона», – сказала вона. «І тільки?» «А що ж іще? Хіба ти мене не знаєш?»
Аніта багатозначно подивилася на мене, і її напівпритомні очі стуманіли зовсім. «Як ти знайшла наш дім?» – спитала я в лоб. «Як? Дуже просто?» – нетрохи не зніяковіла вона. «Мені пояснив, як сюди їхати, ще один слідчий. Він зачастив до мене вже після тих гестапівців». «ГС не забув про мене», – подумала я. «Його люди докопаються до істини, навіть якщо доведеться розгорнути Анітині глобуси в настінну карту». «До речі, дуже чемний і розумний чоловік», – сказала вона. «Хто?» «Ну, цей слідчий, тільки недокучливий». Я відчула, як на моєму чолі проступають крапельки поту. «Це людина не ГС». «Такий з водявими очима і носиком-гудзиком?» – спитала я. «Так». «Притула?» «Ні, начебто не притула. Чи то Дудник, чи Дудниченко». Я взагалі розгубилася. «Дудник, Дудник, де я чула це прізвище?» «Ага, від самого ж притули і чула. Так звали того рятувальника, що втопився на нашій річці під час риболовлі вночі. Тільки й устиг стягнути до половини одного чобота». «Дудник чи Дудниченко?» – повторила Аніта. «Хіба це має якесь значення? Можливо, навіть Одуденко чи Одудченко?» Вдарила мене обухом по голові лесбіянка в розкішній бежевій сукні від якогось гомика. «У тебе що, амнезія?» – спитала я роздратовано. «На деякі речі так». «Чому ж ти не попросила його показати посвідчення?» «А ти заглядаєш у їхні посвідчення?» – спитала вона. «Якби перед тим до мене прийшли гестапівці і відтарабанили в усі дірки, то заглядала б». «А звідки ти знаєш, що вони відтарабанили мене в усі дірки?» «Не були б вони гестапівцями». Я була впевнена, що довкола мене снується якась чорна змова. Незбагненна, сатанинська. Не було найменшого сумніву, що Дудником чи Одудченком називав себе невідомо для чого притула. Цей провінційний конспіратор, виявляється, нишпоров уже й по Києву. Можливо, саме він підіслав до мене цю хитру гуску, яка й ворота носом підкине, щоб коперсатися в моїй білизні. Хоча ні, тоді б вона... про нього не згадувала. Скоріше за все, ця кікімора в модерновій бежевій сукні від якогось підера сама вирішила щось у мене вивідати, винішити своїм гусячим носом, що підкидає ворота. Або її підіслав Нестор, щоб подивилася, чи я ще не схибнулася зовсім. Я допила вже другу склянку вина і втупилася в неї відсутнім поглядом. «Хто тебе до мене послав?» «Як ти можеш?» – обурилася Аніта. «Я думала, між нами залишилося щось набагато більше за дружбу». «У тебе залишилися, хіба що мої труси», – сказала я. «Ти хочеш ще одні? Ти приїхала поритися гусячим носом у моїй білизні?» «Анастасії, схаменися! Чи зробити мені масаж?» «Ти п'яна і нічого не розумієш. Невже ти не бачиш, що у мене душа у п'ятах? Що мене пригнав сюди страх? Якщо все це пов'язано з Плутоном, то вони знов можуть прийти. І тоді тими дірками, про які ти казала, не відбудеться». «Я бачу, тобі це дуже сподобалося, правда ж? Ти тільки придурювалася лесбіянкою». «Тобі, між іншим, це також сподобалося». «І ти, звичайно, не заявляла в міліцію». «Ти що, вони мене вб'ють?» «І правильно зроблять», – сказала я. «Не можна хитрувати у фірмі, яка носить ім'я Бога смерті. Він цього не прощає». «Не думала, що ти така жорстока». «Помиляйся, я добріша за вас усіх. І за тебе, і за нього. Так йому і передай». «Кому?» – витріщила вона на мене свої безсоромні очі. «Сама знаєш. А щоб ти не сумнівалася в моїй доброті, то на тобі, тішся». Я в одну мить стягла з себе трусики і жбурнула Аніті в обличчя. Вони повисли на її гусячому носі, мов на кілку, і я думала, що Анітині ніздрів втягнуть їх у себе, як пилисос. Вона, здається, зовсім не образилася. Взяла ті трусики, зіжмакала в жмені, як фокусник хустинку, що зараз випустить замість неї голуба, і сказала примирливо. «А між іншим, масаж тобі не завадив би. З такими нервами». «Не діждешся», – подумала я. «І чому дурна не підсипала тобі у вино снодійного?
Ти б давно вже клювала своїм гусячим носом, а я замість трусів приклала б тобі до голови кирика і розпитала, що тебе сюди провело. Хочеш? Цього разу я зроблю тобі масаж. Подивилась на неї змовницьке. Бо раптом згадала ще одну дивовижну штуку. У найпотаємнішому закуточку ванної я зберігала порцелянову баночку, в якій ще залишилося трохи мазі. Аніта подумала, що я з неї глузую. «Ні, справді, – сказала я, – у мене є чудовий гель на травах, ти не уявляєш, який це кайф!» На Лису Гору вона не потрапить, бо вже місяць не той у небі. Та й мазі навряд чи вистачить на такі цицярі глобуси, де поміститься 5 континентів і ще 3 Африки. Але хай, подивлюся, що з нею буде. Може, лусне від сказу? То як? Не знаю, чому, чи очі мої засвітились лихим вогнем, чи видала я себе сверблячою нетерплячкою, але Аніта сполохано похитала головою. Ні. Чому? Ти не та, за кого себе видавала? Зловтішно спитала я. Вона ще дужче зіщулилась. Я боюся тебе. А якщо боїшся, то чухрай з пляжу. Нема чого тут мені мізки засирати. Я тебе бачу наскрізь. Ні, ти таки вольтанулася. А вже ж, ви тільки цього і ждете, але не діждетесь. Вихляй, тобі сказано, поки вітер без сучків. Бо зараз замість мене тебе вимахає мій пес разом з карликом. Аніта звелася на рівні, хотіла ще щось сказати, але тільки зіпала круглим риб'ячим ротом. Так і не знайшовши слів, вона швидко пішла до дверей. Я не зрушила з місця. Слухала, як не своїм голосом завиває Тризор, і тупо дивилася на зіжмакані трусики, що лишилися на кріслі. Ні, вона не рожева. Я розкусила її відразу і знаю, чому вона приїжджала. Але в них нічого не вийде, не діждуться. Я різко підвелася, підійшла до телефону і набрала номер мобільника, сама того не помічаючи, що знаю його вже на пам'ять. «Мені треба тебе побачити», – сказала я. «Так, негайно». Глава 8. ГС цього разу теж був наче позичений. І не тому, що я б не переварювала чоловічого духу. Він був трохи схвильований, навіть розгублений, що зовсім не личило колишньому кілеру, нардепові і президентові благодійного фонду «Дитяче серце», а може й майбутньому президентові «Сія України Руси». Чого варта була одна його фраза? «Мені не подобається твій вигляд, Настю». Так і сказав. Я вже подібне щось чула про себе, але ж то від затурканого провінціала, котрий порпається у використаному туалетному папері, а не від чоловіка, який належав до віп-персон і влучав з пістолета в яблуко, покладене на голову коханої жінки. Ні, зовні ти, звичайно, Венера Мілоська, поспішив він виправити прикру помилку, але... Не згадуй мені цих мертвих калік, перебила я. Але нерви твої похитнулися. Ти що, досі не розумієш, що вони хочуть звести мене зі світу? Я взагалі дивуюся, як мене ще ноги носять. Він уважно подивився на мої ноги, оголені аж до защебок на панчохах. Я сиділа в тому ж шкіряному фотелі і, здається, теж здивувався, як такі ніженьки можуть когось носити. Він блукає вже попід вікнами і вдає уперя, сказала я. Гукає мене ночами, вимазує речі кров'ю. Ти не думаєш, що я вірю в упирів і воскреслих мерців, але ж це ще страшніше. Розумієш, про що я кажу? Коли людина лишилась жива і таке витворяє, то це у 100 разів жахливіше за всяких упирів і вовкулаків. І потім ще й підсилає свою коханку, щоб та роздивилася, чим я дихаю, на ладан чи на щось інше. Я ж тобі пропонував охорону, сказав він. Хіба ні? А ти відмовилась? А що я скажу слідчому? Що це родичі приїхали на похорон? Чи Пенелопа навела в дім женихів, поки Одіссей мандрує на водах? ГС розсміявся, але, як виявилося, зовсім не з мого солоного жарту. Ти думаєш, що охорона – це такі собі гицлі, які не на крок не відходять від тебе і стовбичать над головою навіть тоді, коли ти пісяєш? Ні, хотілося сказати йому. Охорона – це карлик із шилом у штанах і кілком по лікоть. Осиковим. Та ти моїх людей навіть не побачиш.
Оце, скажу я тобі, справжні привиди, куди твоїм упирям? І слідчий твій не побачить, якого я, до речі, також пропонував тобі усунути від справи. Я уявила, як довкола будинку, під лісом, на річці, біля чорного ока нори блукають голомозі без шиї привиди орангутанги, розносячи дух смердючих самців, і мене ледве не вивернуло. Коли я сказала про це ГС, звичайно, не в такому різкому тоні, він розгубився зовсім. Довго мовчав і нарешті вивіз. У мене є добрий психоаналітик. Думаєш, я той? Нічого я не думаю, в нас час кожен повинен мати свого психоаналітика. В нормальних країнах так заведено давно. Цікаво, сказала я. Країни нормальні, а всім людям потрібні психіатри. Він оцінив моє резюме. Схвально всміхнувся, але знов заспівав своєї. Мої люди там біля тебе швидко б розібралися, хто заглядає у вікна і хто кого куди кличе. Він влучив у яблучко. Та певно ж, я давно пристала б на його пропозицію, якби ті гаремні євнухи охороняли мене тільки від упирів. А то ж завтра донесуть своєму босові, що його Венера Мілоська їздила до священника-гінеколога робити аборт. Добре, розчаровано сказала я. Мені здавалося, що ти ставишся до цього трохи серйозніше. Що ти пропонуєш конкретно? Кажи, я зроблю. Людей треба приставити до цієї сучки, і вона виведе на слід. Бо твої гестапівці тільки потішили себе і її та й по всьому. Вони давно приставлені, сказав він. І думаю, що були в неї на хвості навіть там, біля тебе. Мені ще тільки цього бракувало. То за мною також шпигують. «Настуню», – дорікнув він. Я була у відчаї. То потирала скроні, то раз по раз перекидала ногу на ногу, несамохідь демонструючи йому те, що він і так знав, як свої 5 пальців. Тоді нервово підвелася, натякаючи, що мені час іти. «Я таку, нікуди тебе не відпущу», – сказав він. «Тобі не можна сідати за кермо». «І те також не можна. У мене місячні». «Я зовсім не те мав на увазі. Ти мене ображаєш». «Що, не подобаюся більше?» «Ти сама не своя». «Хіба не ти мені щойно казав, що я тобі не подобаюсь?» У мене починалася істерика. «Настуню, сядь. Ти багато чого сама вигадуєш. Ти навіюєш собі таке, що не тримається купи. Я зараз же домовлюся, щоб тебе прийняв мій психоаналітик». «Набридла», – вимучено всміхнулася я. «Хочеш мене здати в дурку? Тут нічого такого немає. Я сам ходжу до нього щотижня. Це той же масаж, тільки не тіла, а настрою. Він розвіє усі твої страхи і підозри». «У мене вже є психоаналітик», – сказала я. «Такого сильного і надійного лікаря немає більше ні в кого». «Навіть так? І хто це, якщо не секрет?» Я підійшла до ГС в притул і встромила руки йому під пахви, торкаючись теплої кобури. «Ти, – сказала я, – ти такий мудрий і сильний, що тільки це мене і тримає на світі. Сам Бог послав мені такого сильного мужчину. Кращого компліменту для чоловіків не існує. У нього не було слів, аби щось сказати. Пробач, будь ласка, цей дражливий мій настрій горю. Це тимчасове, – винувато запевнила я. Завжди, як тільки починаються ці жіночі діла, на мене находить і ось такий сплін. Я навіть не можу побути з тобою так, як мені хотілося б. Ти мене розумієш?» «Дурненька», – сказав він, – «не це головне». «Я слабка жінка, не гнівайся». «Гніватися? Може, саме за це я тебе і люблю найдужче, моя ти місячна жінко». «Ти чудо», – сказала я, і, затримуючи дихання, підставила йому губи для поцілунку. «Ні, у мене не було аж такої відрази, але так іноді цілуєш свого улюбленого кота, побоюючись, аби він не позіхнув на тебе своїми нутрощами». «Не хочеться мені тебе відпускати», – сказав він. «Будь обережною». «За днів 3-4 побачимося, ти не проти?» – спитала я багатозначно. «Дожити б», – усміхнувся ГС. Він, як і я, не здогадувався, якою буде та зустріч. За кермом я була обережною. Біля опери зупинилася і заскочила в центральну аптеку напроти, де купила 5 циліндричних коробочок до Нормілу. Колись допомагав.
кидаєш у склянку води колесо завбільшки таке, як кирик. Воно з шипінням розчиняється, випиваєш і спиш, як після маківок. Не знаю, як буде тепер. На фасаді театру досі красувалася велетенська афіша, запрошуючи на бенефіс Марії Стефюк. Я на силу вирахувала, яке тепер число, і подумала, що як добре було б сходити на концерт Примадонни разом із ГС. Як нормальні люди, котрі замість того, щоб ходити до психоаналітика, відвідують концерти. А чого ж? Міркувала я, виплутуючись із запрудженою машинами вулиці, яка носить ім'я п'яного гетьмана з п'яним прізвищем Хмель. Віп-персони іноді ходять в оперу, це їм велить навіть регламент. П'яний Хмель також любив спів, і саме тому спеціальним універсалом скасував смертну кару Марусі Чурай, котра отруїла зрадника Гриця. ГС також Гриць і кохається в музиці, слухає її навіть у своєму робочому кабінеті, причому слухає Аве Марія, а не оце бум-трум, що долинає із джипа, який майже цілує мого Форда у задній бампер. Внизу я повернула праворуч і хрещатиком рушила далі, маневруючи на відстані фарби між отарою баранів, які кудись поспішали, так і не засвоївши найбільшої істини в цьому житті. Ніхто вас, панове, ніде не чекає аж так, щоб у поспіху псувати собі нерви, а завтра шукати психоаналітика. Я полегшено зітхнула тільки за виставкою. Та потім, проскочивши чабани і переходячи в лівий ряд, помітила в дзеркальці заднього огляду того ж таки чорного джипа. Чому саме того? У тебе, моя дорога, вже параноя. Ну, приїжджав точнісінько такий від сухого, але де вже той сухий і де той джип, якого ти на власні очі бачила продірявленим? Ну от, його вже немає. А таких джипів у Києві більше, ніж у Нью-Йорку і Токіо разом узятих. Вгамуйся, бо таки потрапиш до психіатра. І поможе він тобі чи ні, а нагадає про те, що ти викреслила зі свого життя назавжди. Ти поняла ілі нєт? Мене пересмикнуло. Не треба, не згадуй, але вже було пізно. Ну що, опять явилась уродина? Щурячим голосом кричала до мене беззуба жінка в запльованому коридорі Павлівки, куди я прибігала з інтернату в надії, що мама вже стала такою, як була раніше. Але все повторювалося. «Чего приперлась, уродина? Уходи, не хочу тебя видеть. Это он из-за тебя меня бросил. Ты возомнила, что ты красавица? Вот тебе, вот тебе!» Приставляла вона ребро долоні до зігнутої руки. «Пошла вон отседова! Это он из-за тебя! Почему я, дура, не сделала аборт?» Я різко вдарила по гальмах, з виском з'їхала на узбіччя і зупинилася. Голова моя впала на кермо. Не було, матуся рідненька, присягаюся Богом, що поміж нами нічого не було. Я такого і в думці не мала. Не знаю, чого він пішов від тебе. Вчепившись обома руками в кермо, я плакала в голос, як тоді в запльованому коридорі психолікарні й кричала «Цить! Цить!», намагаючись угамувати себе і ту беззубу жінку, яку любила колись більше за все на світі. Коли підвела голову, то за сльозами побачила чорного джипа, що бовванів на трасі вже далеко попереду. Який там у біса сухий? Солом'яний бик спочиває у царстві Аїда. Це дбайливий ГС послав за мною своїх людей, послав супровід, аби простежити, чи я нормально доїду додому. Супровід чи охорону? Параноя. Я повернула праворуч, а солом'яні бички поїхали далі. Вдома Іванько сказав, що мене ніхто не питався, окрім Притули. Я вкинула в склянку з водою два колеса до нормілу, випила ту шипучку і заснула. І спала, поки мене не розбудив телефон. «Я готовий», – сказав він, – «а ти?» «Питаєш. Тоді взавтра все й зробимо». Глава 9. Це відбувалося в покоях отця Серафима. Він дав мені випити темно-брунатного трунку. Я не вслухалася в його відразливий смак, проковтнула одним духом, заплющивши очі, як ковтають більшість бридких ліків. Потім ретельно виголив мене, хоч там темніла лише вузенька смужечка волосся, і посадив у гарячу ванну.
вода в якій також була коричнева. Він щось говорив і говорив, та я не могла розібрати жодного слова. Повіки злипалися, наче намазані медом. Я засинала від міцного наркозу, і останнє, що змогла відчути, це те, як він узяв мене на руки і поклав у холодне крісло. А далі я опинилася в іншому світі. Спершу стала зовсім маленькою і пролазила в чорну нору, таку, в якій змостив собі гніздо одуд. Тільки вона була дуже глибокою, дуже довгою була та нора, і дедалі ставала ширшою. Там десь у далині мерехтіло світло і тягнуло до себе, як тягне будь-який просвіток у кінці тунелю. Я повзла до нього і повзла, і робилася більшою, поки не стала такою, як є. Тоді кінець нори розширився гладеньким розтрубом, і я звільно ковзнула вниз, наче з дитячої гірки ступила на твердь. Це було потойбіччя. Це був той світ. Дивна пора тут стояла, не день і ні ніч, не ранок, не вечір, а так, якась сіра безмежна імла чи застигла у просторі вічність. Недалеко і не близько бовванили химерні тіні дерев, вайлуваті обриси гір, але ніде не видно було чогось такого, за що б зачепилося око, куди хотілося б відразу піти, роздивитися, втамувати кволу, поки що сонну цікавість. Не знаю, скільки я стояла отак ні в тих, ні в сих, адже й час протікав там зовсім інакший, не цей. Та от побачила врешті, як із драглистої сутіні виокремився людський силует і поволі рушив до мене. Він ішов так повагом і неквапом, ніби випробував мій терпець. І я здогадалася, що це якесь велике цабе завернуло увагу на мою скромну персону. Дивувало те, що цабе було голе-голісіньке. Лиш золотий обідок обивав його стан, а з того обідка звисало не смоківне листя, а низка мобільних телефонів. Втім, це був доволі симпатичний мужчина з доглянутим тілом і приємною, хоча й лінивою усмішкою. Такий собі Йосип прекрасний. «Новеньке!» – гукнув він ще здалеку. «Добро пожаловать!» «Куди?» – спитала я. «Как куда? Туда, куда вам і положено, в ад!» «Яке ж це пекло!» – розвернулася я довкола. «Щось не схоже?» «Пекло, пекло, щоб ви не сомневались! З вашого позволення разрешите представиться, заместитель глави адміністрації ПЕК». «ПЕК? А де ж ЦУР? Я гадала, ви не розли вода». «ЦУР – глава адміністрації АДА, і зараз він при ісполненні». ПЕК повернувся до мене витонченим профілем, з горбиком на носі, вказуючи пальцем десь у сіре марево. При цьому я ще завважила на його куприку маленького акуратного хвостика, який буває навіть у людей з виявом атавізму. «Ідемте», – сказав він, – «я должен вас где-то определить. Поговорим по дороге». «Ви поведете мене у вогонь?» Пек якось загадково посміхнувся і спитав. «Ви зі Львова?» «Ні, чому раптом?» «Ну, разговаривайте на мові». «А хіба тут?» «Нет-нет, не волнуйтесь. Мне нравится, когда люди чисто разговаривают на мове». «Зі мною всі чоловіки переходили на українську», – з погордою сказала я. «Навіть попи московського патріархату, кілери, нардепи і негри бухилого віку». «Оно і понятно. Такая интересная женщина. Я, впрочем, тоже попробую. Если где-то ошибусь, вы меня исправите, ладно?» «Добре», – погодилась я. «Достоєвський мав рацію», – сказав він без найменшого акценту. «Краса врятує пекло». «Світ», – поправила я. «Світ?» – здивувався Пек. «Світ ніхто і нічого не врятує. Йому давно гаплик, а от пекло врятує краса. Жіноча, звичайно». «Я думала, що тут все у вогні». «Так воно і було донедавна». Пек кивнув, галантно взяв мене під руку, повів у сіру далечінь. «А потім провели тут реформи, після яких сутужно стало з енергоносіями, особливо ж з вогнем. Ну і все переінакшилося. Бачите, пані... Анастасія». «Бачите, пані Анастасія, суть реформ полягала в тому, щоб пекельні муки максимально наблизити до земного життя. Бо дійшло до того, що пекло...
багатьом почало видаватися медом порівняно з тими стражданнями, яких люди зазнають на землі. Ну що таке, скажіть мені, вогонь? Тому, хто помер, він уже не пече і не гріє. До того ж, вогонь – це чистота, святість, а ми його переводили на грішників. Ні, пані Анастасії, пекло повинно бути сірим, як земне життя. Тому ми вистелили його наймаснішими чорноземами, розробили на плантації, плантації українською краще буде лани широкополі. Так от, розбили на лани, і на кожному з них тепер працюють грішники. Як і на землі. Одні гарують без перечинку на буряках, другі на картоплі, треті сіють гречку, ну і так далі. «Це справжнє пекло», – вихопилося в мене, «і за це їм, звичайно, ніхто нічого не платить». «Тут гроші взагалі не ходять. Тут комунізм», – патетично сказав Пек. «Садизм якийсь». Я знобливо повела плечима і відчула, як він міцніше майже до болю стиснув мою руку вище ліктя. «А ви що хотіли, пані Анастасія? Щоб ми влаштували грішникам курорт?» «Ні, тільки максимальне наближення до земного буття дає найбільший ефект. Ми тут працюємо над кожною дрібничкою і вже навіть колонуємо комарів, аби вони кусали наших підопічних під час польових робіт. Ця комашня вже й нам допікає, але що вдієш, реформи потребують жертв». Що далі ми йшли, то пекло ставало виразнішим. Тут і там у тумані вже проглядали згорблені постаті грішників, які трудилися на масних рюдючих чорноземах. Сі роми дуже нагадували колгоспників. Вони були чорніші за чорну землю, і ніхто навіть голови не підвів у наш бік. Хоч усі вони копали, садили, сіяли, пололи дуже повільно, з натугою, і великі ситі комари над ними літали також повільно, ліниво, довго прицілюючись до ще невжалених місць. «Чому тут усі такі мляві?» – спитала я. «Не мляві, вгамовані. Це одне з найвишуканіших покарань для людини – довести їй, що поспішати немає куди, бо її ніде і ніхто не жде». Дуже повільно промовив Пек і по-змовницькому мені підморгнув. А пекельний чорнозем і справді був неймовірно плодючий. Грішний смерть ще не встигав досапати рядок буряків до кінця, як початок того рядка вже зростав бур'яном по коліна, і треба було вертатись назад, щоб починати все спочатку. Насіння гречки, потрапивши навіть на чорну ногу гречкосія, вмить проростало і вже дозрівало тут на очах. Не встиг посіяти, як уже мусиш пожинати плоди, і знов орати, заволочувати, садити, сіяти, полоти, підгортати, визбирувати довгоносиків та колорадських жуків, яких певна річ також клонували в безмежній кількості, як і комарів та інших комах-паразитів. Один тлуслий комарик поважно опустився навіть Пекові на сідницю, і той делікатно зігнав його хвостиком, після чого нахаба невдоволено зазумрів і поволенький, як бомбовоз, поманеврував прямісінько до мого носа. Тяжкий від переситу, він летів так ліниво, що я без особливих труднощів упіймала його двома пальцями і хотіла задушити, аж тут Пек суворо мене застеріг. «Не убий», – сказав він. «Що-що, а ця заповідь у пеклі непорушна. Це вам, пані Анастасія, не земля, де править беззаконня. Ви його впіймали за крило?» «Ні, за яйця», – знічено сказала я. «Може, бодай прищикнути, щоб не розмножувався?» «Відпустіть», – наказав він. «Ви не уявляєте, скільки праці і старань ми доклали, щоб розплодити цих кровопивць. Якщо ви ще й у пеклі вчините гріх, то зазнаєте більшої кари, ніж оці сіроми», – показав він на широкий лан, де земелька була така, хоч на хліб намазуй. На ній росли буряки з величезною, як пальмове гілля, гичкою. І один бідолаха, зігнувшись у три погибелі, пер на собі лантуха з тією гичкою. Я ледве впізнала в ньому шутого цапа, котрий ще недавно ганяв на чорному джипі, в якому його й зрешетили, із калашника. І навіть зраділа, що здибала тут знайомого. «Привіт, шутий цапи!» – гукнула до нього весело. Але він чомусь зовсім не перейнявся моєю втіхою. Лиш поволі вистромив голову з-під важезного лантуха, наче слимак виглянув з мушлі, і проказав сам про себе. «Тісний твій світ, Господи, і пекло твоє тісне». «Зустріла друга?» – трохи ревниво спитав Пек.
Він до нас теж потрапив зовсім недавно. Недруга, сказала я, саме тут йому і місце. Здирник намаханий, пристрелили як собаку. Пек з цікавістю подивився на мене. Вибачте, світла пані, а як ви, така молода, сюди потрапили? Тобто? Який ваш найбільший гріх? Я зраджувала свого чоловіка. Але цьому є своє виправдання. Більша моя вина, мабуть, у тому, що він утопився на моїх очах, і я не змогла його врятувати. Прикро, сказав Пек. А сама чому так рано пішла з того світу? Я, напевно, померла під час пологів. Пологів? Перепитав він з недовірою. Ну, не зовсім, під час аборту. Тепер зрозуміліше, сказав Пек і прискіпливо оглянув моє виголені ложе сна. Але й без аборту у вас стільки гріхів, пані Анастасії, що їх вистачило б на сотню наших клієнтів. А ви знаєте їх причину? – спитала я з викликом. Причини нас не цікавлять. Ми фахівці наслідку, а причину розглядає той, хто вирішує, куди вас спровадити до раю чи пекла. Втім, вам немає чого хвилюватися. До вашої чести скажу, що до раю отак відразу взагалі ніхто не потрапляє з дорослих людей. Спершу всі, за винятком немовлят і малоліток, прямують прямо до нас. Як це спершу? А потім? А потім кожен має шанс потрапити до раю. Існує так звана пекельна демократія і, відповідно, пекельна мрія. Нічого не розумію. А що тут розуміти? Все як у нормальних суспільствах. Є чітко вироблена виборча система. Кожні 4 кола мук, по-вашому, кожні 4 роки грішники обирають до раю 450 мучеників пекла. Переміг на виборах і, будь ласка, раюй собі по самісіньку зав'язку. «Яка ж у вас виборча система?» – компетентно спитала я. «Пропорційна, мажоритарна чи змішана?» «Змішана», – сказав Пек. «Тут усе нахер змішане». «А партій скільки?» «А от партій якраз сурово визначено число – 7. Ви ж знаєте, що існує 7 смертних гріхів. За схильністю до них і гуртуються грішники в партії. Можете їх перечислити?» Пек влаштував мені справжній іспит, але не на ту натрапив. «Пихатість, гнів, лінь, жадібність, заздрість, обжерливість?» «Цілком правильно», – сказав він. 6. А 7? Ви пропустили один дуже смертний гріх, який, власне, за своєю непростимістю посідає друге місце в цьому реєстрі. «Обжерливість, заздрість, жадібність», – почала я з іншого боку, але знов не долічилася 7-го смертного гріха. «От бачите, – вдоволено сказав Пек, – кожен забуває насамперед те, на що сам слабує. Ми в чужому оці остюки бачимо, а в своєму іскирти не помічаємо. Та вже на другому місці пані Анастасія стоїть…» «Хтивість», – випередила його я. «Браво, а вже ж хтивість. Очевидно, саме до цієї партії, чи принаймні до її симпатиків, належатимете і ви», – сказав Пек, і на його золотому опоязку підозріло заворушилися мобільники. «Це ще як сказати, – повела я плечима, – а яка у вас партія правляча?» «Обжерливості», – сказав Пек. «Фе, як негарно, і грішники за неї голосують?» «На те вони і грішники, щоб голосувати за гріхи. Хіба там, на землі, чому люди обирають злодів, казнокрадів, убивць, брехунів, ненажер? Бо вони самі такі. Чи ви маєте інше пояснення?» Сказати йому, що людей просто обдурюють, не повертався язик, бо тоді виходило б так, що ці пихаті, хтиві, гнівні, ледачі, жадібні, заздрізні, ненажерливі люди до всього ще й дурні, як 100 подів диму. «Чого задумалися, пані Анастасія? Вам щось не подобається в нашій партійній системі? Тоді організовуйте свою партію, жіночу. Наприклад, жінки за рай у пеклі. Але пропагувати вам усе одно доведеться один із смертних гріхів. Інакше вашу партію не зареєструють, та й ніхто не підтримає». «Мені ближче питання духовності», – сказала я. «Чи, приміром, релігії? Сам Бог велів консолідувати грішників довкола віри». «А що тут пропагувати?» – перебив мене Пек. «Хто сюди потрапляє, той уже і так вірить.
Це якби вдалося об'єднати всі конфесії в єдину помісну церкву, ото було б діло. Гаразд, сказала я. Припустимо, що мене обирають до раю, хоча, чесно кажучи, я не уявляю, як можна вести виборчу кампанію там, де не ходять гроші. Але ж потім, відбувши певний термін, я знов мушу повертатися до пекла. А от і ні. Той, хто потрапляє до раю, залишається там назавжди. Хай уже й не обранцем, не з усіма пільгами і почестями, але випхати його звідти практично неможливо. У раю, знаєте, є маса посад і тепленьких місць для найбільших грішників. Але ми з вами, пані Анастасія, забігаємо далеко вперед. Спершу вам треба визначитись, чим ви займетеся тут. І мушу вам сказати, що така панна, як ви, зможе нагріти собі непогане місце і в пеклі. Я матиму право вибору? Звичайно, але за умови, якщо поводитиметеся... Його рука ковзнула вниз на мою сідничку. Ну, ви самі розумієте. А чим іще займаються грішники, окрім польових робіт, спитала я. Ви що, можете придумати їм чащу кару? Здивувався Пек. Тоді пропонуйте, якщо вам не вдасться, то станете нашим найбільшим реформатором. Але я сумніваюся. Ще в Першу світову війну, коли німці прийшли в Україну і ваші вільні козаки захопили їх у полон, то що зробили? Думаєте, били їх шомполами чи заганяли в газові камери? Дзузьки, примусили сапати буряки. Більшої кари і приниження німецький солдат не зазнавав ні до того, ні після. На опоязку у Пека зателенькав мобільник. Він спритно відстібнув його і підніс до вуха. Пек на проводі, да, новенькая. Очень даже нічого. Волоси, бля, огнені, глазища зелені, губи пухленькі, а внизу вообще, бля, корольок. Шо? Прямо к тебе? Ну, цур, ты хотя бы раз поступился. Чё это я оборождел? Ладно, веду. Как это бегом? Как бегом, если бегать даже наша конституция запрещает? Вот проведем референдум на плантациях, тогда пожалуйста. Послухайте, звернулася я до Пека, коли він почепив мобільника на золотий обідок. У вас тут взагалі яка мова пекельна? Ніяка, сказав він. Тут політична нація, хто як хоче, той так і балакає. Та чи повинно це хвилювати таких вродливих жінок? Він повернув мене обличчям до себе. Откуда это у вас? Откуда это нездорове пристрасті к мові? Я дала обітницю. Сама собі присяглася не робити дві речі. Які? Не любити одним одного чоловіка? Ну, это вам... «Здесь і не світить. А що второе?» «Не розмовляти щурячим голосом». «Разве русский язык щурячий?» «Ні», – сказала я, – «але ви російської мови ніколи й не чули». «Бросьте! Не это главное». «А що головне?» «Що?» – він узяв мене за стан і так притиснув до себе, що я не могла дихнути. «Ось що!» «У мене ввійшло не тіло». А розпечений шворінь. Оце він і був той пекельний вогонь. Я завила від болю, але ще встигла побачити, як насолода спотворює його красиве обличчя. Воно старіло і робилося баб'ячим. І врешті-решт я розгледіла, що це таки баба Яга настромила мене на держак мітли і регоче беззубим ротом прямо в обличчя. Лише два кривавих жовтих пеньки по-щурячому стирчали в її пащі, і з того чорного дупла виривалося каркання – «Уродина! Уродина! Уродина! Это он из-за тебя меня бросил!» Сталося. Пекло мого життя наздогнало мене і тут. Я закричала щосили, але в мене вже не було ні сил, ні духу, ні голосу. Усе те проковтнув пекельний жах. Мене з головою поглинула його чорна паща. І знемагаючи в її лищатах, я тільки чула, як десь далеко-далеко глухо зумрить сурма. Може, то біля воріт раю сурмив тривогу ангел Херовим, забачивши, що до житлища святих наближається хтось із грішників.
Глава 10. Я прийшла до тями на твердому ортопедичному ліжку. Наді мною погойдувалася розпливчасто біла, як у лікарняній палаті, стеля. Все тіло виповнювала суха, обезводена порожнеча. Його обличчя також було розпливчастим. Здавалося, що в повітрі зависли тільки розкосі ординські очі. «Як ти?» – спитав він. «Жива». «Ти кричала? Тобі було боляче?» «Ні, я бачила страшне видіння». «Це нормально. Навіть у клініці, коли це роблять під дією стиснутого повітря, жінки бачать космічні примари». «Хто то був у мене?» – спитала я. «Як хто? Хлопчик чи дівчинка?» Він довго мовчав. «Хлопчик», – сказав нарешті. «Я так і знала. Зачатий у церкві, у нас міг бути дуже гарний син». «Не треба. Мовчи». «Пробач». Довкола його сірих очей проступили інші риси обличчя. Різко окреслені вилиці, тонкий продовгуватий ніс, жорстко стиснутий рот. Темне волосся було туго зібране назад у косичку. «Сядь біля мене», – попросила я. Він обережно присів на край ліжка і взяв мою руку. «Все гаразд. Уже все позаду». «Ти дуже засмучений?» «Ні, тобі так здається. Може, трохи стомлений. Якщо по правді, то це дуже тяжко робити коханій жінці. Ти ж знаєш, що навіть хірурги не оперують своїх близьких родичів». «Ти шкодуєш?» – спитала я. «Ні». «Я ж бачу, ти сам не свій». «Я кохаю тебе», – сказав він, – «і шкодую, що завдав тобі цих неприємностей». «І тільки?» «Так, мені прикро і соромно, що я тебе не вберіг». «Хіба ти не хотів би, щоб я народила тобі хлопчика?» «Мені потрібна тільки ти. Я ревнував би тебе навіть до нього». «Тоді не бери так це близько до серця. Адже я сама сказала тобі, що зі мною не треба нічого остерігатися». «Я мусив усе передбачити». «Це сталося тому, що ми любилися в церкві?» «Це сталося тому, що я дуже тебе люблю». «Тоді тобі не треба ні за чим шкодувати. Це я дурна. Можливо, у мене був останній шанс». «Неправда», – сказав він. «У тебе там все гаразд, і якщо ти захочеш». «Сергію», – сказала я, – «мені треба додому». «Нема проблем. Ще трохи відпочинеш і можеш їхати. Жодних ускладнень. Це тривало якихось 15 хвилин». «А у мене таке враження, що я спала цілу вічність». «Тебе не нудить?» «Ні, тільки трохи паморочиться в голові». «Це швидко минеться. Може, я сяду за кермо? Відвезу тебе хоча б до лісу, а там на трасі упіймаю якусь машину і повернуся додому». «Не варто. Дорога тут порожня, я спокійно доїду сама». «Можна я тебе поцілую?» «А вже ж». Він прихилився до мене і широко поцілував у губи. «Не нудить?» – знову спитав з винуватою усмішкою. «Навпаки», – сказала я. «Бадьорить. А ти помітив, що до цього мене нудило навіть…» «Навіть від моєї присутності. Тому я й зробив це без надменного жалю». «Поцілуй мене ще», – попросила я. Це справді було приємно. Його жорсткий рот м'яко лащився до моїх розтулених вуст, і я відчувала, як у моє тіло перетікає цілюще тепло, як воно виповнює ту обезводену порожнину, що сушила мене зсередини. «Ще, ще, ти такий сильний!» Він лікував мене накладанням губ, і невдовзі я відчула у собі дивовижну наповненість. Не тяжку й нудотну, яку знала раніше, а ту природну повноту власного тіла, що живиться хвилюванням здорової крови. Я вже була майже здорова, але ще дозволила йому себе зодягнути, і коли сідала в машину, на прощання спитала віддано й ніжно. «А коли я захочу, ти мені зробиш?» «Що?» «Дитину», – сказала я. Його вуст торкнулася досі не розгадана мною посмішка. «На все буде твоя воля».
Не знаю, що то було, печаль чи зачаяна радість, але мене вразило те, що він, не дочекавшися, навіть поки моє авто щезне за поворотом, швидко пішов у свої покої. Ніби там його хтось чекав. Мені навіть спала хвороблива думка, що отець Серафим зробив не аборт. Він прийняв передчасні роди. Адже я добре чула, що воно вже ворушилося. І приховав од мене того недорозвиненого хлопчика, який був зачатий зовсім не в церкві. Щоб не лякати мене, приховав нашого ще живого сина, до якого тепер поспішав. Тому й відпустив мене так швидко додому. Тому й побіг у покої, як тільки я від'їхала. Цікаво, що він зробить з ним? Поховає чи спалить, як спалили оте чортеня з ріжками і ратичками, що його народила нещасна сільська жінка? Чи, може, холодна крапля поту скотилася моєю спиною аж до куприка? Чи, може, вигодує його цілющими настоями і потайки від усіх, навіть від мене, виростить? Я ще добре пам'ятала нашу телефонну розмову, коли сказала йому роздратовано: «Ну, тоді народжу тобі Нікуба». Мені здивувався він. А кому ж, Іванькові? Собі, ця істота може належати тільки комусь одному. Комусь одному, не захотіла я, належатиме тільки йому. Оближся, Мариня, бо ти себе доведеш, сказала я собі, залишаючи позаду гостру могилу. І все-таки несповідимі шляхи твої, Господи. Я тоді і приблизно не могла передбачити, що чекає на нас попереду. Як не могла передбачити, що ось на цій порожній дорозі наткнуся на драного москвича. Він стояв під лісом з відкритим капотом, а над двигуном гибів його власник, великий слідець притула. І я вже хотіла було обминути його з крутим викрутасом, як раптом цей нишпорка вискочив заледве не на середину дороги і відчайдушно махнув рукою. Я так загальмувала, що трохи не вперлася лобом у скло. «Що, жити набридло?» – гримнула на потенційного самогубцю. «Мало дерев у лісі, щоб зачепитися». «О, це ви, Анастасія Михайлівна!» – з непідробною щирістю здивувався притула. «Не впізнав, пробачте, а то б ніколи не посмів зупиняти». «Так я вам і повірю». «Та їй Богу ж! Я тільки почув гул машини, мерщій кинувся на перейми, бо в мене тут, як той казав, рахуба одна приключилася. А ключика на 12 немає». «То ви думаєте, я оце привезла вам ключика на 12? Та я навіть не уявляю, який він із себе». «Вірю, вірю, Анастасія Михайлівна. Я ж кажу, якби знав, що їдете ви, то й не зупиняв би». «Годі», – сказала я. «Запитуйте, що вас там іще цікавить, бо в мене немає часу гратися з вами». «Даремно ви так». Він ніяково опустив свої водяві очка на носаки сандалів-скороходів. «Самі ж знаєте, що я вже не маю права ні про що вас розпитувати». «Не зрозуміла». «А що тут розуміти? Усунули мене від цієї справи, Анастасія Михайлівна. Відсторонили, як паршивого кота». «За що?» «А хто його знає? Начальство видніше. Мабуть, не добачили ніякого криміналу в цій дивній історії. Мабуть, це тільки мені завжди двоїться в очах». «І що ж вам здвоїлося?» – співчутливо спитала я. Відверто кажучи, мене не вельми потішила заповзятливість ГС у цьому питанні. Я навіть подумала, що мені тепер трохи не вистачатиме цього симпатичного слідця. Чия тінь дошкуляла значно менше за привидів, які товклися в моєму домі і довкола нього. До того ж, я завважила, що мене вже не дратував не лише чоловічий дух, а й бензиново-мастильний сморід, що густо сходив від його полатаної колимаги. «Що здвоїлося? А те, що не загинув ваш чоловік, Анастасія Михайлівна. А якщо загинув, то не своєю смертю. Ось така дилема здвоїлася в моїй бідній голівенці. Таких два судження, які виключають третє». «А третє яке ж?» – спитала я. «Та яке ж? Те, від якого я почав танцювати з вашої ласки. Що начебто ваш чоловік з необачки втопився. Що начебто йдеться про нещасний випадок, в якому не варто дошукуватись чогось підозрілого. І все це було б найпростішим і всіх би влаштовувало, в тому числі й мене, якби не ота дивна штука з човном. Ані хвиля, ані небіжчик не могли його отак поставити при березі.
А коли так, то напрошується, як той казав, інший висновок. І мені дуже шкода, Анастасія Михайлівна, якщо цього висновку після мене ніхто не зробить. «Не знаю», – сказала я. «Не знаю, що тут і думати. Мені прикро, що вас усунули від цієї справи. Я взагалі мало вірю у спроможність наших правоохоронних органів, а тут тільки можу розвести руками». «То, може б, ви написали заяву до нашого районного відділу? Що так і так, мовляв, прошу продовжити розслідування у зв'язку з новими обставинами». «Прямо зараз?» – глузливо спитала я. «Чи після того, як знайдемо ключика на 12?» «Ну, це не горить, я знаю, що ви людина дуже зайнята», – відповів Притула, не з меншою мірою глузливості. «А тут ще й до церкви зачастили. Ви ж, мабуть, у це повертаєтеся з гострої могили, чи я помиляюся?» На його кругло-кавунячому личику вималювалася така в'їдлива усмішечка, що в мені випарувалася остання крапля співчуття. «Ні, не помиляєтеся», – сказала я і вімкнула передачу. «Ви взагалі дуже рідко помиляєтеся, але буває. Бай-бай!» Я плавно відпустила щеплення і ще почула, як він крикнув услід. «Тут якийсь чорний джип проїжджав, не до вас часом!» «От у них і попросив би ключика на 12», – зловтішно подумала я. «Хай би, як той казав, закрутили гайку другу у твої мізки». «Але ж у тебе, сучий сину, ніщо не зламалося. Ти просто не можеш уже відчепитися від мене, хоч тебе і кишнули від справи, як паршивого кота від помий. Однак ти звик у них бабратися. Ти просто народився для того, щоб куперсатися у лені, в якому, виявляється, і приховані найважливіші свідчення й докази». «Джип. І знову цей чорний джип. Цей сюди сущий летючий голландець, що привидом кружляє довкола тебе. Наїжджає на п'яти, стежить, вивідує, нюшить і вже загрожує тобі більше, ніж 112 помийних слідців». «Ні, біля будинку, звичайно, нікого не видно і близько. Лише Іванько хвацько відчиняє браму, тиліпаючи довгою до колін матнею, від чого ніжки його видаються куцішими за руки. І весело гавкає Трезор. Він ще здалеку впізнає гул нашого Форда і думає своєю собачою головою, що це повернувся Нестор. А тієї ночі, коли хтось заглядав у вікно, перелякавши на смерть Іванька, Трезор навіть не писнув. Або собака, на відміну від людей, не бачить і нюхом не чує примар, або він дуже добре знав привида, котрий зазирав у вікно». Я заїхала в гараж і, виходячи з машини, відчула, як на мене війнуло запахом тліні. Той дух сходив од майстерні. Дух мертвої глини, яка поволі вмирає після того, коли її дістануть із ґрунту. Так помирає корал, якщо його витягти з морських глибин. Помирає і тхне дохлятиною. «Що тут у нас новенького?» – спитала я Іванька. «Заїжджав страховий агент», – сказав карлик. «Агент?» Навіть чому здивувалася я. «І що він хотів?» «Продовжити страховку на будинок. Каже, що на приватні будинки страховка обов'язкова». «І все?» «Все». «Він не залишив свого телефону?» «Ні». «Ну, звісно», – подумала я. «Це був такий агент, як я матінка Тереза. Хоча швидше за все справді агент. Проте аж ніяк не страховий». Вийшовши з гаража, я так глибоко вдихнула повітря, що знов запаморочилася в голові. Але не так, як часом буває, коли різко вдихаєш на повні груди, і в очах рябіють жовтенькі метелики. Мене марудив запах тліні. Стояло тихе вересневе надвечір'я, яке завжди пахло мені умиротвореною стиглістю осені, тішило лагідним супокоєм і вечоровою свіжістю. А тут я раптом відчула в повітрі задушливий сопух вмирання. «Іванько сьогодні впіймав на живця отакенну щукеру», – розвів руками карлик. «Юшка вже готова. Будете?» Мені зовсім не хотілося їсти, але я сказала: «Звичайно, буду. Хто б це відмовився від юшки з щуки? Насипай, я зайду до тебе у флігель. Тільки самої юшечки, без риби, добре?» Іванько був дуже потішений тим, що я зголосилася на його частування. Зрештою, мені хотілося зробити для нього щось приємне. І, відсорбнувши через силу першу ложку, я сказала: «О, яка смакота!
А ти чому не їси? Іванько вже їв. Я не люблю вечеряти сама. Він узяв тарілку і виклав собі з казана велику, гостроносу голову з виріченими білими очима. Мене знову ледь не знудило, однак я не подала й знаку, а тільки вдала здивування. Ого, яка головешка! Щука була, мабуть, кілограмів зо три. А 5 не хотіли? Гордо спитав Іванько. Як же ти витяг такого крокодила? Дуже просто. Заморив, підтяг до берега, а потім приглушив кілком. Осиковим? А як же? Тепер він завжди при мені. Ти садист, Іванько. Хто? Катюга. Як треба, то й катюга, погодився він. Іванько ще й в інтернаті нікому не давав собі в борщ наплювати. Один вихованець був уївся в Іванька і поселив у палаті з цикунів. В якій палаті? Ну, була така. Там поселяли окремо тих, хто робив під себе ночами. Смерділо звідти за версту. Але Іванько ніколи не дзюрив під себе. Це той вихователь нарочно спровадив туди Іванька за те, що не хотів з ним. Що? Карлик виколупав з риб'ячої голови велике обросле жиром око і смачно його обсмоктав. Робити оте. Але Іванько йому потім зробив. Ох і зробив. Та кажи вже, що саме? Що? Убив його. Як убив? Якось на уроці він викликає Іванька до дошки. Ну, Іванько взяв крейду, написав там щось не так, а він каже: «Ти дебіл». «Як дебіл?» – питає Іванько. «Ніде не був». Він тоді встає за столом і каже до класу: «Ну, ви виділи такого дебіла?» А всі як зарегочуть, тут уже Іванька зло розібрало. Він щось і відсунув у бік стільця, на якому допіру сидів Розумака. А той саме: «Ну, сідати!» Та як гепнеться, тільки ноги задер. «Убіл, убіл!» – кричить. А Іванькові ще й тоді чулося: «Дебіл, дебіл!» Карлик шморгнув носом і, як справжній зарізяка, витяг з розвареної голови ще одне жирне око. «І що потім? Ти таки жив у палаті з цикунів?» «Килина Гнатівна визволила Іванька. Була в нас така гарна вчителька. Вона всіх любила, а Іванька найдужче, як мати. Було, притулить отако до себе, та й каже: «Я тобі, каже, Іванько, якби могла, яєчко б на долоні підсмажила». А потім він знов шморнув носом і повісив свою велику, як у коня, голову. «Потім вона померла. Нас водили на похорон. Учні несли вінки і плакали. А Іванько ні. Слинив сухі очі, щоб заплакати, та не виходило. Тільки пізніше. Ви не повірите». «Кажи», – попросила я. «Коли її закопали того дня, тієї ночі, Іванько знов пішов на цвинтар. Уже сам. Там було тихо і зовсім не страшно. Іванько заплакав. І плакав так довго, що його почало трусити від холоду. Тоді він заліз під вінки на могилу, зігрівся і заснув. І приснилося Іванькові, що Килина Гнатівна тримає над вогнем руку, складену човником, а на її долоні шкварчить розбите яєчко. Прокинувся він, коли вже розвиднилося, і більше не вернувся в інтернат. Після того ніколи не боявся ні цвинтарів, ні мерців. А тут почало діятись щось несусвітнє. Тут... А знаєш, я теж інтернатівська, сказала я Іванькові те, чого нікому не казала після заміжжя. Ви? Я. Батька зовсім не знала, а мати тяжко захворіла, коли я ходила в 6-й клас. Вона не виходила з лікарні і мене забрали в інтернат. Так що ми з тобою, Іваньку, з одного тіста. Щось не дуже віриться. Він подивився на мене прискіпливо і, як мені здалося, трохи насмішкувато. «Чому?» «Ви не така». «Яка ж я, Іванько?» «Не така», – повторив він. «Ви як намальована». «Це добре чи погано?» «Кому як». «А тобі?» «Іванькові гарно», – сказав він. «А тоді уяви собі, я була таким бридким каченям, що навіть мати називала мене не інакше, як виродком, і не могла на мене дивитися». «Може, вона була не сповна розуму,
Або не добачала. Не знаю. Я подивилася у вікно, яке темніло на очах. Було таке відчуття, що та швидка осіння сутінь лягає навіть на серце і підточує його, підмиває, як мертва вода. Мені не хотілося заходити в дім, хоч я була ще ослабленою і мусила б давно прилягти. Однак щось мене стримувало. Не відпускало навіть тоді, коли розмова з Іваньком роз'ятрила душу до смертельної туги. «Їдеть же з вас!» – з докором сказав він, прибираючи зі столу тарілку з вихололою юшкою. «Скоро самі станете, як та щука!» Я міркувала, що мені з ним робити. Запросити ночувати в дім чи не варто. Зрештою подякувала за вечерю і вийшла на двір. Щось дивне коїлося в природі. Сутінь то згущувалася, то враз світлішала, набираючи жовто-гарячого кольору. І мені спершу здалося, що це галюцинація зору або й потьмарення мозку. Але ні. То мінилося розколошкане небо. Тут, унизу, ще стояла напружена тиша, а високо вгорі уже розгулявся такий вітрюган, що шматував хмари на клоччя, віщуючи різку зміну погоди. І ще дивина. Непорушно завмерлі дерева якось так чудно гули, ніби у їхніх дуплах оселилися осенні рої. Напевно, у стовбурах зашумкотіли стомлені осінні соки в перечутті близької грози. Я почекала, поки на мене впали перші ріденькі краплі. Та коли над річкою широко засвітилася блискавка, пішла в дім. Ніколи не боялася випадково заблукалих осінніх гроз, що з нічев'я полохали нічне небо, а тут мене охопив якийсь млосний неспокій. Відсвіт холодної блискавки торкнувся самого серця, як і та перша раптова темінь, що підмивала його, наче мертва вода. Коли зайшла до спальні, те нещасне серце зіщулилося в макове зерня. Я відчула, що з потемку на мене хтось дивиться. Першим поривом було тікати. І відразу твереза думка – не втечеш. Від цього не втечеш нікуди. Я потяглася рукою до вимикача, та ще не засвітивши світло, побачила біля ліжка двоє жовтих очиць. Світло, мов блискавка, виповнило всю кімнату. Налякане раптовим спалахом, воно знялося з приліжкової тумбочки, шугнуло під стелю, а потім сліпо забилося в шиби розшториного вікна, не потрапляючи у відчинену квартирку. «Ти влетів сюди, щоб забрати Кирика?» Я спершу була чомусь впевнена, що то одуд залетів до спальні, щоб забрати свій камінь чи, може, й мою душу, а потім таки роздивилась, що ні. Це був звичайний попелястий голуб з пурпуровим блиском на шиї. Голуб-припутень, який і справді, наче припнутий на мотузку, безпорадно фуркав з кутка в куток, не знаходячи квартирки, через яку він так спритно проник до спальні. Однак від того, що це був не одуд, тривога не попустила мене. Я знала, що голуб зовсім не така мирна пташка, якою її в нас малюють. Недарма в нормальних країнах, де кожна людина має свого психіатра, голуба називають летючим щуром і паскудником. І то не тільки тому, що він розносить заразу і гидить на кожному кроці, починаючи з пам'ятників вождів і закінчуючи нашими дахами та підвіконнями. Ні. Голуб завжди був вісником смерти, пожеж і розрухи. Нарешті він примостився на карнізі вікна, втупившись у мене нахабними зіницями, обведеними жовтими обідками. «Киш!» – крикнула я, замахнувшись на нього рукою. Голуб злетів з карниза, ткнувся грудьми у дзеркало і залопотів крильми об своє відображення. Я кинулась було його спіймати, але зненацька в очах стало зовсім темно – ніби я в одну мить осліпла і з усіх сил наштовхнулася руками на дзеркало. Там щось важко схитнулося, зворушилося і в темряві забрящало розбите скло. Птах, як пазуристий кажан, затріпотів у моєму волосі, і я вже не думала його ловити. Тільки перелякана в смерть відмахувалася руками, і коли він нарешті знову шугнув до вікна, за яким блідо блимнула блискавка, я зрозуміла, що світло погасло через пошкоджену десь мережу. Воно часто пропадало в нас під час гроз і сильних вітрів. Проте страх погнав мене вниз. Спотикаючись на крутих східцях і чіпляючись за перила, я збігла в хол, ще й тут навпомацки клацнула вимикачем, щоб переконатися, що світло пропало не тільки в спальні. Тоді вискочила на двір і стала як окопана. Це вже було.
Сіявся такий же дрібний дощ, і я стояла під ним ось на цьому ж місці, щоправда, не просто волоса, а в червоному дощовику з гостроверхим, як у ката, капюшоном. Стояла, поки Нестор виносив із флігеля сіті. Про що я думала тоді, коли злий фатом уже зависав над нами, але все ще можна було змінити? Ні про що. «Іваньку!» – покликала я. Спить на дощі, як і того разу, без задніх ніг. Теж мені охоронець осиковий. «Іваньку!» Я поспішила його розбудити, щоб він мерщій допоміг мені позбутися того паскудного птаха. Зайшла до флігеля, але карлика там не було. Може, капус не заховався десь у кутку? «Іваньку, не смій, мені страшно в цій темряві!» гукнула я і не впізнала свого пересохлого голосу. І тут мені майнула думка, що тут справді хтось причаївся, але не Іванько. Я прожогом вискочила на двір і зупинилася на бетонному хідникові, що вів у дім. Далі йти не наважувалася. Я була в пастці, не знала, куди і від кого тікати, та й не бачила в тому сенсу. Мене тримали в облозі привиди, упирі і ті ж такі охоронці-невидимки, які стежили за кожним моїм кроком там, де не слід, і зовсім не поспішали на допомогу в найскрутнішу хвилину. Моргнула тиха далека блискавка. Кинула на подвір'я сліпу мертвонно-білу заграву, в якій усе губилося, переломлювалося хижими тінями. «Іваньку!» – вже зовсім тихо, якомога ніжніше покликала я. «Іди до мене!» Голос зірвався, та відокремившись од мене, повернувся вже десь від річки чужий і моторошно-благальний. «Іди до мене!» Він притягував той голос. Він гіпнотизував, манив до себе, як манить безодня. І я йому підкорилася. Так не могло тривати далі. Настав час або віддатися цьому голосу, або тихому божевіллю. Як сновида я посунула до річки, не дивлячись під ноги, вглядаючись тільки в мокру пітьму, що теж манила мене і всмоктувала своє чорне нутро. Десь уже перед східцями, що спускалися кручею до річки, я прикро послизнулася і впала. Розпласталася так незграбно, наче мною кинула лиха година, однак зовсім не відчула болю. Саме знов моргнула безгучна блискавка, і в її мертвому сяві я ніби збоку побачила свої довгі й неприродно білі ноги. Сукня задерлась так високо, що оголилися блакитні стегна, витончені й холодні, як у гіпсової галатеї. Я поволі, дуже поволі стала підводитись, та тільки-но зіп'ялась на коліна, як тверді холодні руки лягли мені на плечі. «Не треба», – тихо, самими губами мовила я, і знепритомніла. Глава 11. Це була чудна непритома. Я зовсім не володіла своїм задерев'янілим тілом, однак добре чула, як гавкав пес, як хтось узяв мене на руки і заніс у дім. Потім, уже лежачи на дивані, відчула крізь заплющені повіки, що в кімнаті загорілося світло. Напевно, той хтось замість того, щоб відразу задушити нещасну жертву, чи поволі з насолодою розчленувати її на дрібні шматочки, спершу гладив мене від голови до ніг. Пестив заціпеніле, непіддатливе тіло, лагідно торкався найчутливішої плоті. Потім його голова лягла мені на розхристані груди, але він не цілував їх, не шукав губами сосків. Він, я нарешті зрозуміла, дослухався до мого серця, б'ється воно чи ні. А вже ж, що то за втіха, якщо жертва сконала так раптово, без тортур і мук. Серце моє, скуте страхом, не билось, а мліло в чеканні невідворотної помсти. Краєчком свідомості я ще хапалася за життя, кволо сподіваючись на якусь слушну мить, що дасть мені можливість вирватися з цих жахливих лабет. Здогадуючись, що він поклав мене на дивані в холі, я навіть подумала про замашну коцюбу і силкувалася згадати, чи лежить вона на призбочці біля каміна, чи я її десь прибрала чим далі од очей. Та ось ці холодні руки вже тягнуться до моєї горлянки. Зараз вони почнуть душити мене. Ні.
Здається, він поки що тільки намацує пульс на шиї, торкається тієї блакитної жилочки, яка так хвилювала чоловіків у хвилини моєї слабкости. Ось і зараз вона зрадливо ожила і забилася першою в моєму заціпенілому тілі, і, видно, його також схвилювала, бо я почула збуджений голос. «Жива!» Не вірячи своїм вухам, я розплющила очі і побачила над собою конячу голову Іванька. Одвісивши щелепу, з якої котилася слина, він світив на мене несамовито збудженими очима. «Ти?» – вражено спитала я. «І я!» Він знов, як тоді з переляку, заговорив про себе в першій особі. «Як ти посмів?» «Що?» «Як ти міг отак зі мною повестися?» «Я тільки полапав, чи вижива?» – розгублено сказав карлик. «Не бреши! Ти хотів мене вбити!» Він так закотив під лоб очі, що в них застигли тільки білки. Перехрестився і сказав: «Бог з вами! Чого б я мав вас убивати?» «Не знаю. Тільки ти спершу заховався, коли я тебе гукала, а потім підкрався ззаду і напав». «Байка!» – сказав він. «Чистісінька байка! Іванько не чув, коли ви його гукали, бо як почалася гроза, побіг кинути закидушку на коропа. У грозу великий короп бере. А тоді загавкав тризор. Іванько й побіг подивитися, чого це він так гавкає. Глядь, а ви лежите й не ворушитесь. Іванько не боягуз, ви ж знаєте, а тут обімлів. Що зоставалось робити? Взяв та й поніс вас у хату, і як назло ще й світло пропало, хоч гвалт кричи. А вам погано стало чи як?» Мені трохи розвиднулося в голові, я зрозуміла, що Іванько не бреше, але від того легше не стало. «На мене хтось напав», – сказала я. «Як напав?» «Підкрався ззаду і ухопив за плечі. Це був такий жах, що я знепритомніла. А потім він, напевно, почув, що хтось біжить од річки і втік. Чи десь заховався? Ти ж нікого не бачив, коли біг на подвір'я?» «Ні». Іванько ще дужче змінився з лиця і звернувся на двері. «Візьми на замок», – сказала я. «І у веранді також». Він так швидко замкнув зсередини обоє дверей, що я ще й подих не встигла перевести. «Тепер ти зрозумів, чому гавкав тризор? Не на мене ж!» І раптом зринула ще одна думка. Але ж і на нього собака не мусив би гавкати. Неже він справді з'являється в іншій подобі? «А перед тим до мене в спальню залетів голуб», – сказала я. «Який голуб?» «Сизий. Біжи й подивися, якщо не віриш. Він там і досі. Я хочу, щоб ти його вигнав чи викинув у квартирку. Зроби це, поки я перевдягнуся». «Це якби піцака», – зам'явся Іванько. «А піцаку я покинув на річці». «Нічого, виженеш», – сказала я. «Він не кусається». Іванька знехотя подибав східцями на другий поверх. Я зняла з себе вивалену в грязюці сукню і кинула її на крісло сушитися. Потім зайшла до ванної і ще не встигла вмитися, як карлик уже скрипів східцями вниз. «Нема там ніякого голуба», – майже роздратовано сказав він. «Як немає?» «Отак. Іванько обдивився по всіх закутках. Ні сизого, ні білого голуба там немає». «Ти хочеш сказати, що я його вигадала?» «Ні, він, мабуть, вилетів сам. Як залетів, так і вилетів». «А дзеркало?» – спитала я і відчула, як натягується кожен мій нерв. «Якщо він скаже, що і дзеркало ціле, тоді ти приїхала». «Дзеркало розбите», – сказав Іванько. «Хіба то голуб його розбив?» «Ні, то я сама». «Погано. Це дуже лиха прикмета, коли розіб'єш дзеркало». «Чи не забагато у нас поганих прикмет?» «Ова!» – раптом вигукнув Іванько. «А це що таке?» «Що там?» За дурною звичкою я вискочила з ванної майже гола, але цього разу, здається, навіть карлик на те не зважив. Він вражено дивився на мою сукню, що сохла на спинці крісла. «Дивіться! Це вас не людина хапала за плечі?» «А хто ж?» «Тварюка! Ось хто!» Я підійшла ближче і тільки тепер побачила на сукні брудні сліди від лап великого звіра. Напевно, мій ще напівшоковий стан не дозволив мені знепритомніти знову. І я лиш скулилася
якби захисне щеня, коли почула дикий нелюдський регіт. Минув якийсь час, поки я зрозуміла, що то заливався нервовим сміхом карлик. Таким я його ще не бачила, і здалося, це сам сатана регоче наді мною, трясучи велетенською конячою головою, з вирячкуватими більмами замість очей. Я вже хотіла було кинутись до коцюби, але сатана враз притих по-дитячому схлипнув і сказав: «То ж тризорові лапи, хіба ви не бачите? То ж наш псяюка поклав вам на плечі свої лаписька, а ви тут так злякалися». «Він же на прив'язі. Ланцюг не дістає аж туди». «Та на якому ж прив'язі? Як Іванько давно вже спускає його на ніч з ланцюга. От на радощах він і стрибнув на вас. А коли ви впали, як нежива, тоді й загавкав». «То виходить, нікого не було?» «Виходить, нікого». Знов засміявся Іванько, але вже не так. Він засміявся майже по-ангельському. І я теж усміхнулася до нього, і вже не могла зупинити цього сміху. Він тремтів і розростався в мені дзвінкою кришталевою кулею. Ми обоє сміялись до сліз, зазираючи одне одному в очі, аж поки я не відчула, що та кришталева куля розсипалася на дрібні скалки. І мене почали душити сльози. Сміх перейшов у плач. Я ницьма впала на диван і затряслася в гіркому нестримному риданні. Я не знала, за чим чи за ким я плачу. Напевно, то був жаль за всім світом, хоч я повторювала без жодної думки: «За що? За що?» Іванько кинувся мене втішати, та я сердито відштовхнула його і заголосила ще дужче, і плакала, поки геть вибилася з сил. Отак, скімлячи, як щеня, і заснула. Проте ще довго здригалася від схлипувань і судомних зітхань. То був сон на одне око, бо я добре чула, як Іванько вкривав мене пледом і як, вимкнувши світло, мостився спати на килимку біля каміна. Мене то кидало в холодний піт, то обсипало жаром, тоді я зривала з себе плед, зминала його ногами, і карлик, уловлюючи кожен мій рух, нищечком підводився, дбайливо вкутував мене як дитину і знов по-собачому вмощувався на підлозі. Але вранці, коли я прокинулася, його вже не було. В домі стояла виснажена могильна тиша. Вона тисла мені на скроні, очі, лягала на груди, як вікотісної домовини. Я незручно лежала доти, поки не зрозуміла: ця болісна тиша – моя самота і моє мовчання. Це каяття, яке прагне виходу з того мовчання. І якщо я не висповідаюся, то задихнуся в ньому. Готуючись до цього таїнства, каже Божий закон, треба згадати все, в чому ти провинилася перед своїми ближніми, чим згрішила супроти людей і світу, і попросити прощення за скоєне. Я була готова до цього, але не знала, до кого мені йти на сповідь, хто міг бути моїм свідком перед Всевишнім у час покути. Настоятель храму Івана Богослова, вочевидь, на цю роль не підходив, був би моїм коханцем-спокусником. І одного разу моє щире поривання до сповіді закінчилося новим перелюбством. Можливо, з особливою увагою мене вислухав би старший оперуповноважений відділу карного розшуку притула. Проте великий слідець мав повноваження лише на розкриття гріхів, а не на їх відпущення. Загавкав тризор. Я вийшла на двір і побачила, що Іванко з собакою розглядають величезну рибину, яка лежала на траві перед флігелем. Це був чи не пудовий короб, наче вилитий з червоної міді. Я здогадалася, що Іванько виволік його на свою нічну закидушку і тепер не міг прийти до тями від радості. Вражена, я також схилилася над рибиною. Ще жива вона зіпала круглим губатим ртом, і з її нутра виривалося важке, зовсім не риб'яче дихання, схоже на стогін. Зненацька короб підстрибнув, я відсахнулася, але широкий хвіст черкнув по щоці. Злякано заскавчав тризор. Висолопавши рожевого язика, він заткував від того чудовиська, тамуючи в собі здивоване гарчання. Я подивилася в його неспокійні очі, і мені здалося, що він гарчить на мене. «А бачили, бачили!» І далі радів карлик, чи то спійманій рибині, чи моєму здивуванню, що на непокою пса. Я нічого не відповіла і швидко пішла в дім. День, можна сказати, почався. Ні, я так більше не витримаю. Якщо раніше тільки ночами десь у глибині мого єства з'являлося це внутрішнє тремтіння,
то тепер воно не полишало мене і вдень. Сподіванням на те, що все вигоїть час, настав кінець. Це був той випадок, коли час не лікує, а наближає фатальну розв'язку. Треба було щось негайно вирішувати, і воно, це рішення, вже визрівало, хоч як було тяжко із ним погодитись. Для цього не вистачало ще якоїсь краплі, але і та крапля не забарилася. Коли у ванні я намочила волосся, щоб помити його, і перехилила на долоню пляшку з шампунем, з її шийки, жадібно плямкнувши, висолопився рожевий язик. Ні, я потім зрозуміла, що то в'язка рідина витяглася перламутрово-рожевою стрічкою. Однак це не мало значення. Вона примусила мене здригнутись, як жива істота. Зрештою, я добре знала, що кожен живий предмет має свою стихійну силу, яка за певних обставин може виявити себе у найнесподіваніший спосіб. Будь-яка матерія приховує в собі енергію, і немає великої різниці в тому, чи тебе загризе розлючений звір, чи розчавить зрушений з місця камінь. «А вже ж, немає різниці», – казала я собі, вмикаючи фен, щоб просушити волосся. «Твою кров може назавжди зупинити ось цей електричний дріт, якщо його оголити, і може випити упир. Твій дім може спалити блискавка і крихітний жарючок, принесений одудом. Нещастя може наслати лихе людське око і звичайне дзеркало, якщо його розбити, бо жодна річ на сім світі не терпить свавілля». І ніхто так не мстить людині, як зневажені неживі речі, бо ця людина, власне, кожен із нас живе за рахунок смерті іншого. Більше того, сліпий жереб кидає свій вибір на одного, не лишаючи шансом мільйонам. Я розчесала своє живе, неприродно червоне волосся вогненого ангела і підійшла до телефону. Рішення визріло остаточно. Та я ще вагалася, як його краще про це сказати – щоб ГС не подумав, що в мене взагалі протікає дах. Шанувальниці одуданих гнізд зовсім не хотілося потрапляти до гнізда зозулі. Не набравши номер мобільника до кінця, я нервово поклала трубку. І знов заходилася чепурити пір'я. Зрештою, мені треба навідатись на Солом'янку. Той, хто так необачно залишив там ультимативну записку, вже, мабуть, мертвий. Але я не вірила в те, що мертві не жадають помсти. Через 2 години я вже була в Плутоні. Деякий годиться, в такому царстві все пахло тлінню й порохом. Відтоді, як я сюди навідувалася, нічого тут не змінилося. Хіба що потовщав шар пилу на плитах габро, і тепер на них можна було писати пальцем без різця, які хоч епітафії. Наприклад, облиш надію всяк, хто входить сюди. На диво, в кімнатці для відпочинку ще працював телефон. Я знов почала було набирати номер, який знала на пам'ять, і знов поволі поклала трубку. А вже ж саме тут, ось у цій кімнатині, колись померла моя потаємна надія. Того дня я застала маму в лікарні зовсім інакшою. Вона не обзивала мене уродиною, а навпаки, пригорнула до своїх в'ялих грудей і сказала, що я найкраща дівчина в світі. Що за мною всихатимуть усі хлопці, і я буду дуже щасливою. «Тільки не треба сильно любити», – казала мама. «Не треба собі зав'язувати світ одним чоловіком, бо тоді можна швидко звихнутися і потрапити ось у цю лікарню, де єдина радість – це клеїти конверти. Їх тут лікують клеєнням великих рудих конвертів. Трудова терапія називається». Зовсім тихенько і розсудливо пояснювала мама. І після того я побігла до лікаря з чудним прізвищем Коркін – якого ніде ніколи не могла застати, такий він був зайнятий. Та я розшукала його і сказала, що мама моя вже майже здорова, чи зможу я згодом забрати її звідсіля? А лікар, щупленький, жвавий, з рухливою, як у дятла голівкою, чудним прізвищем Коркін, сказав на ходу, кудись поспішаючи, «А чого ж, заберете, коли станете повнолітньою, і матимете змогу її утримувати». І на очі мені набігли сльози, бо я нікого так не любила, як свою уродину маму, з 2 щурячими зубами під верхньою губою. Але ще дурна була. Чомусь соромилася того, що мама моя в психушці, і не поспішала казати про неї Несторові. Хай, думала, настане час, мама піддужує, і коли ми одружимось, то заберемо її до себе. Тоді вже хай там і що, я сама догляну за нею. І от саме того дня, коли таку надію подав мені лікар із рухливою, як у дятла, голівкою і чудернацьким прізвищем Коркін, я не могла дочекатися вечора, поки Нестор прийде додому і полетіла на крилах до нього в майстерню, аби розповісти про маму і почути радісну згоду на те, щоб вона жила з нами. Я ні на мить не сумнівалася, що він з радістю сприйме цю звістку.
адже так любив мене, так лиліяв. І ось я примчала в майстерню, а там гола дівуля цицьки розвісила, натурниця, звісно, зніяковіло пояснював Нестор. Та мені вистачило одного погляду в її безсоромні очі, аби зрозуміти, що ні. Хвойда із хвойд, лярва з окружної дороги, яка щойно вискочила зі спочивальні, ще вкутана запахом поту і статевих виділень. «Уб'ю!» – прострелила мозок перша думка. Але не тепер, не тепер. Виберу слушну хвилину і спосіб, щоб ніхто й не здогадався, що то я забруднила руки об шкуру зрадника. Я прожогом вискочила з майстерні і як несамовита побігла через усю Солом'янку. Наче за мною хтось гнався з сокирою. Та не було в мені ані страху, ні відчаю, лише одна гола думка – уб'ю. Напевно, саме вона, ця думка, не дозволила мені забігти світ за очі чи накласти на себе руки, а змусила повернутися до Нестора і існувати далі, як існують більшість жінок, змирившися з невідворотністю зради. Тільки наївні люди кажуть, що час заліковує. Можливо, це трапляється з тими, хто має бегемотячу шкіру, але я знаю запевне. Все виліковує лише смерть. Тільки вона остаточно вилікувала й мою маму, котра, прийшовши трохи до тями, повісилася на сірій мотузці, якою зав'язували паки рудих конвертів. Повісилася в загидженому туалеті Павлівки, після чого, як розповідав мені скоромовкою лікар із дивним прізвищем Коркін, була кремована і похована на далекому цвинтарі під Васильковом. Мені здавалося, що розповідає він про якусь чужу жінку. «На жаль, ми не змогли вам повідомити», – сказав на ходу кудись поспішаючи лікар Коркін. «Не мали вашої адреси, але можна довідатися про точні координати місця поховання». «Навіщо?» – спитала я. «Як навіщо провідуватимете?» «Кого? Попіл?» Лікар із чудним прізвищем Коркін покрутив миткою, як у дятла, головою, ніби зазираючи мені то в одне, то в друге око. «Ну, не знаю». Я так нічого й не сказала Несторові про маму. Для чого? Все втратило сенс, як і його запевнення в найщирішому коханні до мене. Найсмішніше те, що він справді мене любив. Можна навіть сказати, тремтів наді мною, але це було не кохання. Не знаю, як це можна назвати, про це треба запитати в чоловіків, котрі носять своїх пещених дружин на руках, але за першої ж слушної нагоди шукають, куди вмочити свого придурка. Деякі сексопатологи стверджують, що такі випадкові зв'язки тільки загострюють почуття і потяг до власної дружини. Але не те вони й сексопатологи, щоб зазирати в царину збочень. Що ж до мене, то я уникла маминої долі лише завдяки її заповіту. Дала собі обітницю ніколи не любити одного чоловіка. І це правило допомогло мені примиритися з Нестором і його зрадою. Можливо, це нескромно буде сказано, але саме тому я стала жрицею кохання з усіма його ритуалами і церемоніями. І треба зізнатися, знайшла в тому неабияку втіху. Без цього у мене ніколи б не було, наприклад, ГС, завжди готового прийти на допомогу. Ось і зараз у мене залишається єдиний вибір – або підпалити у цю майстерню, де хтось колись зазнав миттєвої втіхи за рахунок чужого щастя, або нарешті подзвонити до ГС, і я набрала його номер. «Ало?» «Горю», – спитала я самим довірливим голосом. «Ти де?» «Щойно вийшов з конюшні, їду до фонду». «Ти ще й катаєшся на конях?» «Та ні, я був у Верховній Раді, а що?» «Я згодна з тобою». «У чому?» «Тільки ти не лякайся, все нормально, але мені, як і всім нормальним людям, потрібний психоаналітик».